О, есть. Прабачце. А я тут павітаўся, распавядаю вось гэта ўсё, да. А забыўся ты гук, што трэба трансляваць. Боже, я пакуль там фон зрабіў усялякае такое, катэгорыі пазмяняў, дык забыў, што трэба-то ўключыць перадачу гуку. Да. Так, ну давайте ад пачатку. Вітанкі Альсевіч. Корх, вітаю. Так, ось туды тых пчол. Млечны шоу учасна спыніўся. Дарукі. Так. Добра, што ўвагу звярнулі, я бы так далей размаўляў. Ось, учора пасля герояў, калі сказалі, што выява сапраўды размытая, я пайшоў гэтае самае, праверыў, раздзяляльнасць сапраўды транслявалася на стрымінгавы у проста HD. Падвысіў да Full HD, і плынь, якая ідзе праз сетку, вырасла ажно ў 2 разы, я бучу. Ось, калі перадавалось 400 мегабіт, зараз 800. Ось, таму будзем сачыць таксама за прадуцыйнасцю, бо нагрузка падрасла, вядома ж. Ну, з іншага, канешне, АБС нібы трэба менш кадаваць, бо не трэба падвышаць раздзяляльнасць, але, ну, пабачым. Ось, а сёння мы пачнем прыстанак 9, які падарваў пан Спанч Боб. Ось, будзем далей наздаганяць серыю. Рэшта у нас была пройдзеная. Акрамя Веронікі, якая ідзе выключна пад плойкі, усялякае такое. Ось, Вероніку чакаем на рэмейк, які ўжо будзе на камп'ютару. Но па датах пакуль невядома. Пакуль нічога пэўнага не сказалі. Наколькі я памятаю, ці сказалі? Ладно, неважліва. За родину врадочному было північно-корейська ракета. Куди не стану на зараз. Как тут погнилилось? Это гандоны? Так, стабильность плыни мне не подобается. Мне, конечно, посачить зараз за роутером. Так. Ну, в сенсе 0% ЦПУ. Что ты мне брешешь? Роутеру ніби пофігу. Ну ладно. Так, рэквіем афіцыйнага перакладу не мае. Сцягнуў нейкі машынны пераклад, таму мажлівыя хібы. Ну, а па-ангельску гуляць, ну, вядома, я махаў. Ну, затое пагуляем з высокімі наладамі графікі. Што нам тут аўтаматычна выставіла, я на самой справе не ведаю. Так, адрес змінна. Давай до 127. Размыцця в Русі нахуй ідзе. Трасаванне промельнік нормально. Чувахуй з Одіссея? А. Ну-ка. Пасма волосся. Выкарыстанне героя. Что-нибудь памяти. Ага. Так, налаштаванне якасці высокие. Графика. Масштабование максимальное. Пиксель потение высокие. Расширение налаштавання. Хроматичная операция. Якість сітки. Крутий фільм. Ну, не даремно критики добре так хваляли його. Так, что у меня по сгубленных пакетах? 0,7% рендеринг лаг. 1000 кадров сгубленных. Encoding 32 кадры, 0%. Network 0. Добре. Виглядає покуль добре. Ще 2 лампи налаштую. Відзеркалення екранного простору. Ага.
Заглушка такая на гэтае самае на адбіцце. Ну, з іншага трасаванне трасіроўку прамянёў сапраўдную, каб на фул асяроддзе напрасавала, это мала якая машына выцягне. Я просто трошки паглядзеў розных відэа, як там што працуе в графічных там наладах некаторых. Зеркальне экраннага простору, это яно просто бярэ тое, што ў цябе зараз на экране, і адлюстроўвае на паверхню, якая там ёсць. То бок там, калі штосьці будзе за мяжой, яно будзе з артефактам. Так, выпрямление линзы, глубина резкости, технология масштабования. Так, а можно было же включить? Ну, чому не? Якість DLA нам не треба, бо гэта не на генерация кадров. А я могу включить? МД. Ну я дома, блядь. Как мне... В сенсі, навошта мне та МД? Реконструкція променів, а чому нема? Я у нас світаночки, рада бачить, дякую за підтримку, дякую за підтримку. О, як справи. А ми ось рихтуємося почати 9-й пристаночок. Освітлення часто. Здесь обійного туману. Не, ось эта херня по процессору добре п'є. Відблиск линзи, якість стіни. Не, ну... Кроме еще у меня трассировка включенная. Ну, нормально. DLSS я включил, можно включить высокие, можливо. Реконструкцию я могу включить? Почему я не могу реконструкцию кроме DLSS включить? Что это такое? У мене зараз є тільки дві лампи, я хочу, щоб було ліве і праве світло, контурне зверху і ззаду збоку. Ну ти для стримінгу маєш на увазі? Рихтуєш таке? Ну так. Так-то... Ну, вядома, треба і камера добрая, каб гэтае святло ўжо адпрацоўвала. Так, зараз у меню там змени... Блять, поток падае, сука. Атрымліваецца, у мяне тут, напэўна, перагрузка пайшла. Не. Пу-пу-пу. Ну, на ноте все стабильно. По ЦПУ, по ГПУ. А хуй тут падало? Дзіўна. Зараз відеокартка на гульня... Блять, я бачу рылкі. Ну, трошки Ethernet у нас подсел, ба. И что такое? Щось мне здесь щось брехунькое. У мене цілком непогана камера, як для старту. Ага, ну добре. Загалом навіть на веб-камері Full HD можна зробити гарну картинку за таке світло. Ну, теоретично так, але вебка є вебка. Пу-пу-пу. Так, вертикалка включенная. Может, трассировку-то все ж таки нормальную скинуть?
Ох, мне як некаторы графік не падабаецца сеткавая. Перадача плыне. А в мене в принципі камера 4К 30 FPS, плюс ручне налаштування, фільтри в OBS. Ну, фільтри херово якось не приберуть. Бо 4К, ну, тая раздзяляльнасць і вялікія так званыя мегапікселі, вось гэта ўсё, як там любіць на телефон напхаць, гэта яшчэ нічога не значыць. Можна то павялічыць тую раздзяляльнасць, але ў выніку будзе такая хуйня. Так, ну, змяніў трасіроўку на нормально, нібы плынь стала больш адэкватнай, але не, ўсё адно я бачу рукі. Сука, да што такое? Бля, не хочу я туды лезці. І, можливо, давядзецца. Так, ну зараз паглядзім, я зменшыў... Ой, павялічыў кампрэсію. Скінуў поток до 600. Можливо, зараз будзе больш стабільна. Якасць трошечки пацерпіць, канечне. Ну, графік стаў прыемней значна, бо дагэтуль быў даволі рваны. І нібыта бы працэсар нават трохі скінуў на стрімінгу. Ну, зараз, конечно, падчас выкарыстання нагароды падвысілася. Дарог тут жил, шо, як ся маеш? О, 70 стрик, сюди. Ну, так, значит, ты бачиш, яка картинка в мене на камері? Ну так, так. Но по-доброму это... Ну, ладно, треба... Ну, непогано було, так. Ну, з іншого я пам'ятаю, що хтось там казав, що на і з звичайної устратої вебки якраз таки дякуючи світлу витягували повну устрату і херню. У любым выпадку табе зараз марнаваць грошы на якую-нибудь дорогую люстерковую камеру нахер трэба. Воутвар, а что такое воутвар? Так, а калі я паспрабую зараз трасіроўку вярнуць, ну не будзе галаву ябаць. Так, я бачу такую цікавую змену на графіку, но нібы пакуль больш-менш стабільна. Чат, сачыце, калі ласка, за рыўкамі. Ці будзе выява рукамісці? Ад гульні маю на ўвазе. Кааператыўны выжываць плюс соус-лайк. Боже, зноў соус-лайкі. Ну, я не разумею, навошта вам гэтыя пакуты? Слухай, а у тебе ёсць зомбоид? Там нарэшце стейбл выйшаў пасля 2 гадоў, бляха. Трэба Ксю, дарэчы, запытаць, яна ж таксама хацела, я думаю. Так, вось гэтае падзенне ў мяне не спадабалася. Я просто яшчэ пабачыў, Рынга нагадаў, там сядзіць у зомбоидзе зараз. Бо гэта якраз таки таксама выжывач і складаны. Зменшным інвентарю, ваги і білдкість трэба нормальна. Ну, там ты гэта таксама прысутнічае. Там гульня тебе сустракае словамі, гэта гісторыя вашай смерці.
Ніяк інакше. Так, щось там трошки посідало, можливо. Не дивився на ринг. Ну, де Рокі Фоксі? Що, як ти маєш? Ну, а так і в основному Фоксі і буваєш. Побачиш десь на стриму, і все, і тебе так само тягне у таку ж гульню. Вибирав між своєю екшн-камерою DJI і вебкою Elgato. Вебка пропонувала 4К 60 FPS замість 4К 30 FPS. Але камера є камера, глибше налаштування, скажімо, я захочу щось зняти на вулиці, з вебкою не вийшло. Ну так. Поки жива. Не треба так сумно. Треба веселі. До речі, Фоксі, ти бачила, я там у наш час скину нарізку страждаю? Як твоє міркування? Мені біотик більше подобається. Ну, зомбоїд, ну ви теж за зомбаров, бачили? Ну і як тоді? Нормально це? Ну, мені так само шкода. А ось треба. А ти про що писала? Про NVIDIA Application, Alt F9, коли натискаєш? Тоді там треба просто мікрофон вибрати у наладах в Prozalt Z. Ага. Ну, тоді просто потім тобі наладим, нагадаєш. Там Alt Z натискаєш, і оно это буде тобі. Там десь рекординг повинен бути вибір інпуту, аудіо інпут. Ось, і там треба просто твій мікрофон вибрати, і все, і повинно буде записувати. О, ти знайшла? Ну ось можеш спробувати зараз. Якома здоровки. А ти що, як це маєш? Так, у нас, до речі, бонуси ніякі є. Особливий вміст. Матільда Леон. Білок, суворий новачок. Білок, Перфіділя вон. А що, а як? А я не можу додати. Завершить листи 1998 року, розшукавши та дослідивши певні файли в основному сюжеті. З'їв апельсинку? О! Та меншки треба. Обов'язково. Так, зброї, предмети, костюми. А що по зачиню? А мені там щось показувало, що ніби ніякий йось зміст там. Ёперная мать. Ото. Ну яка Дімітреску, ти йома. Не, ну а ось гэта просто агенч. Грейс тут. Нет. Ага. А Лявону можем у костюм опрануть. Капец тут тих костюмов. Бачу, 49 аж на персонажа, ворога. Так. Вай. Навіть не смій. А що тобі не подобається? А як ти хочеш? Йота Кіля он. Ну. Кашуля. Ось там бронекамізелька, я так розумію. Ніяка Дімітреску. А, так я не збираюся Дімітреску, нахер треба. Дімітреску і Дімітреску. Вона повинна бути менавіта тим персонажем, яким я наїв. А Грейс, ось просто тая нуарная, ну, такі агенчик, йома. Роковая женщина, но... Ну так оно і підписано нуар, ось на этого згадуюсь. Вийшла вона в тому, що перше показував. Ну ось гэта. Камізелька. Ну ось гляді, її є ще у пінжаку. Боже, не поголених шорсть. 3 волосины. Где-то. А як поднять? 3 волосины той бороды. Ой, жорсть.
Жаку не казырна. Ну або яго звычная гэта куртачка. Крыцей, куртка ці камізэлька? Ну, я так разумею, мы пакуль не выбіраем, мы, напэўна, на старце гульні выберем. Просто я пакуль гэта гляжу, што даступна. Апокаліпсіс... Ага, камізэлька ці кашуля, так, ну, я не разумею, до речі. Напэўна, камізэлька. Яна яшчэ так лапы свае выставі, я не разумею. Камізэлька, кашуля, кашулька з камізэлі. Напэўна, ўсё ж таки кашуля. Дзе? Окей. Налаштування бонусів. А, вось, тут все ж таки вибираю. Реквием. Повый, нуар, апокалипсис. Столетие Грейс. Боже, якая перделка у яе. Экране фильтра. Ой, да навошта. Музыка типовая. Классика Raccoon City. А можно послухать? А можно зразумять, что я выбираю? Ладно, типовый короче. Костюм Леона. Так, апокалипсис. Выбрали. Костюм Грейс. Нуар. Ба. Блять, Димитреску, я не могу. Пам'ятаю моди на Димитреску, де заміняли на Сквіл Варда, собаку, Трамп, шорсть про Трампа я не жартую, бачу таке. Фоксі, до речі, треба поповнення додати у модераторський чат і Яну, напевно. Модераторський чат не живий увогуле. Но я так розумію, гэта толькі... Бляха, я... Капец, я... А не Камела. Капец, я давно його не бачив, що нікнейм забився. Я ім'я пам'ятаю, але озвучувати не збираюся. Пиздец. Так это жорсть. Пусть настолько давно його не було. Что с головы уже никнейм вылетел. Но имя-то пам'ятаю. Пу-пу-пу, ну... Так это просто, ось, треба как вертался на стороне. Что это такое? Из них же 7. Скидати звуки Боба. А, ну я... Ось, добре, що потлумачив, бо я ту губку Боби намагався один раз поглядіти, і щось мені голова почала вибухати в певний момент. Все, губка з малої, а Боб з маленької. Губку з малої і Боб з маленької. Зрозумів за скейбар, да. Ви готові, діти? Ну що, давайте починати, напевно. Ну я так розумію, на геймплей у нас, напевно, з гри почнеться, ці нам дадуть вибирати, як було у другому пристанку, за кого починати. Коли буде вибір, я почну з Лявона, солодка на потім. Жахастя. За Грейс. Нова гра. Так. Режим гри. А, мне ж казали на высокой складанности, на максимальности, бо там щось. Так, спрощенный, расслабленность, насложенность сюжетом и головоломками. Сбалансованно поединные напруги, то відчуття тріумфу на стандартній складності, характерні для сучасних ігор серії Resident Evil. Цей режим гри можна змінити на спрощену на екрані поразки. Традиційний ігровий процес зі складністю, близькою до класичних ігор серії Resident Evil, рекомендовано давнім шанувальникам серії. Автозбереження під час гри за Грейс обмежені. А для збереження необхідні друкарські стрічки. А, ну, погнали, класичний тоді. До речі, сьогодні дивився, як мою стару камеру використовували як вебку. Наїбатися треба довго. Отак. Ти завтра будеш готовий до КС-ки? Я тобі і скінчик передам одразу.
Так, все, график пробираю, как мне тут атмосферу не псовал. График показников. Компьютеру. Добро. Треба буде ще їх сказати на там. А я субтитры включил? ФБР, офис на Среднем море? Ладно, пофиг. Бля, ну графика какая. Для якогось стрима використати камеру. Клей не включил титры, это ганьбу. Бля, я, конечно, дивно выглядаю в этом гарном костюме зараз. В пальчатках за компьютером. Ну это Грейс, я скиншки такие выбрал. Блин, руховичок Капкома. Грейс. Грейс Эшфорд. Так? Вау. До мого кабінету. Іду. Бля, ну просто секс. Ну, але дивно виглядає. О, дідька. У гэтому сяроддзі. Якщо це про звіт, як ви просили вчора, він буде готовий за 3... Ні, 2 дні максимум. Відкладити поки що. Ми знайшли ще одне тіло. А воно має ту саму патологію, що й інші, які ми розслідували. А тепер мені потрібен хороший технічний аналітик. Добре. Ой, Фоксі, пішник, бля. Мені потрібні твої очі на місці злочину. В готелі Ренвуд. Ти навпаки? Послухай. Я знаю, що там убили твою матір. О. І я знаю, що це тебе засмутить. Аліса померла 8 років тому. Можливо, настав час поглянути очі минулому, де були 8 років. Зустріти цей страх віч-навіч. Грейс. Я не змушуватиму тебе їхати. Але чи зможеш ти зробити це для мене? Так знайди когось іншого. Поглянь місце злочин, то доповісі мені про свої знахідки. Навошта травмованого чоловіка нести в місце вимушать. На цьому поки все. Вимушать їхати туди, де травма відбулася. А навпаки, наоборот, добре виглядає в этом офісі. Ну, добре. Блін, ну кайфовий скін. Такая секс. Просто. Вау. Бля, ну графіка просто... Тіні ось трошки терпіли. І вільготність. Ну, роз'їв. Перепрошую. Характер персонажа? Ну, так, можливо. Я ХВ, я поки лише знайомлюся. Грейс Ренвуд. А он зовсім відповідає... А, так, це я вже бачу. Вирушайте по готелю Ренвуд. Ой, так, треба відчувальність докинути. Доступ до фоторежиму можна отримати через меню-паузу за допомогою R. Так, параметри... Где? А, во. Так, нахер где? А, вот клавиатура и мыши. Где мыша? Где чутливость? В сенсе. Я ті сляпить, то что? Може камера? Камера.
Та ну, а що це хуйня? З рюкзаком не дуже, але так гарно. Я ж ще ось розділяльність виправив, зараз у вас виява мусить бути адекватна. Просто зараз, думаю, зовсім кає. Повільне прицілу, рівень допомоги. Що це таке? Контролер? Це шутливість миші, я не зрозумів. Доступність. Ну, контролер то для геймпаду, клавіатура і миші, і ось інверсія кнопок миші, інверсія клетчатка, блокування курсора. У сенсі? Підсилювання немає, камера, інформаційні екрану. Просто нема. Яны додали столько разностайных налад? А просто змена чутливости отсутнічае. Гэта як так? Не, ну мне трэба чутливости от першай особы тут. Где была чутливость? Где вы бачили? Ну, это контроллер, мертвозона тут чутливість. Это докладно контроллер. Бо там же ж мертвая зона. Это за шо? Кладку камера. Да, не камера, вертикальная чутливость. Я не могу это изменить, это параметры, и вертикальный это того же. Чамусьці не могу. Я не разумею. Дякую. Ебать. Ладно. Все, мои претензии сняты. Ёперная ж мать. Так, и першая особа. Сука. Знайшов таки. Так, докину тут. Не, ну я слабо крутится. Ой, вертикальний увогулі жахливо. Він має бути десь тут. Пропопо. Так, бачить. Так. По Y. А, так яны зрабілі розныя. Вы сур'ёзна? О. Ну, это я уже разумею. Ебать. Ну, трошечки бачно. Такі дивні. Подмальовок текстурок. Да, нормально все одно. Penalty change notice. Do not ignore. Штраф отримав. А, напевно, это... парковочний час скончився. Парковальний. Так або зараз обригаю. А, ні, так я зараз більш-менш аккуратно буду. А що VR? Які рівері? Ну, это уже, наколькі я пам'ятаю, щось про 10-30 годов. Ну, короче, після події у Ракон Сіті знищене. Пошли до руки. Давно не бачили.
do anything stupid like that again, are you? No Huh. way. No, I swear, I'll never Прикольно. do it again. Придух прикривався. Той самий почти спіка? Anyway, how about you? Почти, ти гуляв з Данілки? You're no fun. Ну, так. Зникли безвісті. Шпильно, я ще неписи один за одним будут сутыкнуться. О! Задрагевало на меня. А, з репа? А, бля, все, я зрозумів. Ні, тут не я, і в репа теж був не я. Ні, ну у репа йо паштет, певне. Трошки інше може. Hey, miss, Гейміс? Поліція? that's a restricted area. You Агов, can't це go заборонена зона, вам туди не можна. Блядь, ти з ФБР! to crime scene. Чому? Це місце злочину. Oh, right. Sorry. О, точно, вибачте, я... Блядь. Я з ФБР! На секунду. Oh, you're FBI? Ви з ФБР? I am. Так. Investigating all these Розслідують strange всі deaths, ці huh? дивні смерті, а? It's the fifth one now, right? То вже п'ята, так? I heard they all have the Я same чув weird всіх однакові дивні сенсі. То ви думаєте, це якась інфекція, чи тероризм, чи... Why else would the FBI be Чому ж ще investigating, right? ФБР вело розслідування, знаєш? Hey, are you with me? Ей, ви мене чуєте? There might be answers. Всередині можуть бути відповіді. Yeah, sure. Right. Так, звісно, точно. До речі, для машинного перекладу доволі добре. Careful in there. Будьте там обережні. Building's condemned. Вся будівля в аварійному стані. Кажуть, вони нарешті збираються знести її повністю. Так, дякую. Повністю. Блін, як пригожа-то. А я натиснув P. А. Просто треба десь натиснути. А, R, подожди. Хіба. Кутовлено нахуй камери. Боже. Який сейф? Просто. Де тут здимуть рампіти, йоми? Обертати камеру, автофокус, кинути категорію, кинути камеру. Довідки закрити. Чи просто ось так зробіть? Роби свої шпалери на комп. Ну. Ізі можна тут з такою графікою наробити. Бля, що? Вода, конечно, на товар лила ще трошки дивно виглядала. Ну ладно. Єба привезла. Why am I even here? Чому я взагалі тут? Що, нарешті присісти нам дозволили. Ага, і ще раз натиснуть. Окей. Йома. Знайшла чого лякатися. Я кайфую. Боже, зараз просто будемо ходити, робити скрини. Могу потім УТГ поскидати, коли треба. Тільки не гадайте. Дивилися аніме Аватар короля і...
Тут неблагий кадр можно, можливо, отримать, можно было. Кут подобрать. Боже, я зараз не у гульню гуляю, а просто те саме пошук кадрів. Нам тепер доступна ця гра, я просто лайфу. Перед них у мене мишка. По аніме якому там глядели, то що? Я щось не того. Мишка отдалив. Не ти? Чо, я мовчу, я не зрозумів. Он не спини. Не, ну так я розумію, що у вас там глядели. Я просто не розумію, за яку гуну. Тебе туди фіг запхаєш. Ну так. Ти ж душнив би як дід. Ізі. А лектар у тебе не есть? На G. Вау. Бля, это ж пригоже-то. Что там где катается? Бляшанки некие. А лектар будешь сюда дать? Не цікаво. Ескатерик, але рада. Нарака Блейд Point. Но я на стрімовому не буду зараз намагатися глядеть. Я так розумію, це паштет. Правда. Я їбу помаду трошки темніше, я не можу. Це занадто. Зачем трошки. Давай, Грейс. Я зараз просто задвісли з ківіці сижу. Кайфую від графіки. Читайте звіт про розслідування. Можете перевіряти наявні предмети в меню предметів та ретельно оглянути їх для отримання подробиць. Окей. Оглянути. Так, а як відкрити? Обертати. Має себе композитиві, хай мені додається лишка Монворда, його не тривожить. Но... Пиздец, бачив новину, то що там у вас бахнуло, пиздец. Ебаный трэш. Что таке, що того сам себе тривожиш. Так, звіт з подробицями загадкової смерті в готелі Ренво. Подав спеціальний агент ФБР Кайл Інс. А можна наблизить? Не можна. Куди? Огляд 28 вересня 2026 року о 23:20 тіло чоловіка знайшли в покинутому готелі в місті Ренвуд на середньому заході. Тіло виявили у вбиральні готелю. Судячи зі ступеня розкладення, припускаю, що воно пролежало там кілька днів. До цього інциденту в різних куточках США зафіксували кілька випадків подібних загадкових смертей.
Х. Рамірес, 59 років. Смерть констатовано в лікарні Стоунвіль. Розкладання. Розкладання. А я... Ой, дякую. Розкладання. Ну, подається... Все. Дякую. Так, Вілкінс, 51 рік. Смерть констатована в готелі Денбак. Розкладення. Що, я зрозумів, що я там не так ляпнув. К. Вайт. Смерть констатована в житловому комплексі Грін Оук. М. Ворен, 90 років. Смерть констатована в будинку літніх людей Найтвеллі. Підтверджено, що всі встановлені жертви вижили під час інциденту в Ракун-Сіті. На тілах усіх жертв виявили численні чорні синці. Тіла? Ну. Дякую. Я як завжди. Ну, ніякі відбитки. Капец, я надрыжать почала. Дыхаю уже занепокоенно. Боится. Ніякі. Ага, сюди ключ потрібний. Брелок містер Єнот. Таємничий брелок, що діє просто коли його тримати. Збільшує точність та ймовірність критичного влучання. Окей. Угу. Увесь час трималися ці дроти, а зараз раптом випали. Як добре, що я в це не граю. До речі, вам по гуку нормально, ну, гуку вильні? Може докинуть гучність? Мені ж дається по мікшеру херня ніяка. Ще й без веб теж це можна. Окей, норм. Я, напевно, все ж таки докину туди. День. Давайте білого 5 може яких. О, ну самый час посерить. Бля. Ну так, давай, докидаю, щоб ми справилися, якщо щось впаде. Ну так же хастик же ж, ну. Мені то гучніє, ну. Потому что я бачу по мікшеру, що не вельми там іде. Ну, глядим на говно, на червякова, и что? Чекай, ну мне ключу не хапає. Думаю, може у сральні він буде мені ті ключ. Ой. Тут зачинено вовремя. Тільки не кажи, що ти там будеш копатися, капкизнісся. Чи може можна щось знайти? Чи він там ключ пошукає?
Я так подозраю, там больше ключ лежит. Да, да. А, Тим уже не. А что? Пусти. Опа. Фоточка Грейс. А, ось і ключ. Поговоримо. Кімната 204. Каже, не хочеться їсти. Що свою аудиторію? Ти дивишся, а ні? Вже не хочеться їсти. Так. Все, ключик знайшов. Ключ знайдено за прикріплений до звороту фотографії Грейс. Who's there? Хто там? О боже. Ой, агент ФБР! Пістолет у заплечнику. What do I do? Що мені робити? Ну я не ведаю, як так збігається. Я учора ще анонсував, що планую сьогодні пристанок повести. Так, а двері які закрилися? До речі. Що вона там паніку розвела? Увоходний? Ні. А, все ж таки я не подається. Ну, ти стрик хоч не згубила? Куди це заходила, бо один раз цукерки виграла. Ну, вчора я у виніку основному соло у КС-ку ганяв, з Ксюпі були перші кілька каток. Ось, а потім на двох аккаунтах відгадав. На місці стрик. Добре, добре. О! Знакомитое это место. Так, мені просто треба зрозуміти чутливість. Трошки докину ще. Боже, а де воно було? А, камера. Ще докидаємо йому свої. Не, ну зараз нормально уже. Но я не люблю крутить мыши по всему диванку. Блин, пригож ты я. О, и люстерка светло отбивая. Сядь на его. Я, до речі, гэтый кадр на заставку. Чи ні? Ти чо? Ужо? Нічого собі. О. Ну, ми все одно не то, як НАТО просунулися. Нас у якості агента ФБР Грейс, за якою ми зараз гуляємо. Боже, у її пістолет у руках дрожить. Накіравалися у готелю, яким були здійснені які злочини. Ніякі тіли знайдені, а яшчэ тут ранее ейную маці забили. Ось. І сюди по расследованию прийшли, і то, що есть. Пакуль асабліва нічого не було. Ну так, штамівш, напевно. А, ну тобто відображення людей в машинах тебе не здивувало, а ліхтарик в дзеркалі здивував. А я даже не звернув уваги, щось я не туди глядів. Неважно що, він що з цукерочками вітанки. Шкода, що не звернув уваги. Не завсёди. Ну просто... Ну, боже, ти ж сама бачила, як там усе пригоже. Я дома трошки розгубишся. Куди глядіть.
А домахуєшся до іншого. Кіт домахатор. Это факт. Годинник на 11. Без 5:12. Без 5:11. Повідомлення про закриття усім працівникам. Після нещодавнього інциденту керівництво докладало всіх зусиль для відновлення суспільної довіри. На жаль, через значні масштаби руйнування наразі невідомо, чи вдасться відновити роботу. Тому ми з глибоким жалем змушені оголосити про офіційне закриття готелю Ренвуд. Щиро перепрошуємо за наслідки цього рішення для вас і ваших родин та висловлюємо глибоку вдячність за підтримку і наполегливу що таке? Працю, яку ви вклали в нашу багаторічну справу. А там, где было место злочинства, Грейс не доследовала? Ну, мы просто оглядели там несколько мест, які вже позначені були. І у виніку знайшли фотоздимок з ключом і з надписом «Треба порозмовляти». Так собі, звісно, нюхав. Ну, якої так собі. Там особливо нічого не було, там літерально 2 покої було. Його, як завжди, в туалет поперло. Гей купив маєток 70 мільйонів доларів. Там йому і 15 гривень. Не. А що, ти за увесь час тільки за 15 гривень у Steam уклав? Тисна річ. Ага, план готеля. Ми маємо мапу. Так, first floor. А з якого боку ми вийшли? Офіс. Dining room, kitchen. Що мені мапа не зовсім відмалювалася. А у сенсі first floor, second і third. А нічого, що в Америці іде ground floor, потім first floor, это second floor, а third, это, відповідно, другі поверх. Що за наёбка? Та ні, ну всі інші гроші з комісії, то ну як то було? Просто нема бабки в Ground Floor? До речі, можливо. Але не докладно. В Rainwood Hotel Glass Only. Ти вже і тут невдоволено мявкаєш. Чому невдоволена? Просто зауважив можливу ту саму неотповідність. Можливо. Брошура готелю. Готель Ренвуд радо приймає гостей усіх верхівок суспільства від моменту відчинення своїх дверей у 1928 році. Ви чуєте теплі обійми майже столітньої історії та перевірених часом традицій Ренвуда. Американцями не ведуть свої мови. Ні, до гульня ж... Чекай, японська? Ну. І сама серія, вона починала життя у своїй країні ще до виходу на інші ринки з назвою Біохаза. Так може нема поверху. Ну може, до речі. Але може там немає гори, що? Посмотри, дороги. Ти учасна на жахі улюблене твоє.
Якраз за гри згуляем. Дзе горор менавіта ідзе. Бильярдик его. О, кусачка. Это корисно. Shit. Дідько. Цікаво, як яно все падає, коли просто наближається головний героїнь. Так, сюди нам ключ потребується. Ви боїтесь, сидите? Ну хто як? Я кайфую, графіка просто очмуренная. Ваза статичная. Я думаю, можна буде її попінати трохи. Йома, які твари такі трошки жудасні, а не пригожі. Жорстко. Криповий худший. Так, нам у 10-4. Без комментариев? Пошел без комментариев. Что такое? Это выстрелы за 8 годов. Не, ну это вядома, но все одно. Мне падаецца, яно нават не высветліш. Я, до речі, не упэўнены, як по-беларуску-то не згубіўший колер, карацей, не было своечасным, жудасным. Для фото 8 гадоў не тэрмін. Ну, калі б яно на сонейку вісела, то так, але тут... Чакайце, а давайте паглядзім. А яно тут ніяк колер згубіць не магло. Бо сюды не дастаюць сонечныя прамяні. Хіба што праз якое-небудзь адбіццё, але тут і адбіваць няма чаго, чаму тое святло магло. Ну тады там трэба даўжэй значна, каб яно паляжала, каб ужо настолькі высвела. Просто ну хутчэй за ўсё пад сонечным святлом. Губляе колер, можа быць такая. Фотоапостер. Ну, дарэчы, так. Але, ну, напэўна, глянец, я мяркую, ўсё адно. То бок умоўна, яно бліжэй да гэтага самага, да фотаздымка. Дзякуючы глянцу забароніў гэта. Вайнона Райдер. Ой, я... Імя знаёмае, але так не ўзгадаю, хто гэта. Наваловую пыл і іншае. Ну, дарэчы, легіш. Бо тут у разборным стане ўсё даволі доўгі тэрмін. Што добра бачна, конечно. Які шпрыцы дзіўныя, дарэчы, раскіданыя. Якія-нибудь наркалыгі падобна не карыстаюцца. Бо шпрыцы дзесь спачатку 20-го стагоддзя. Калышні дэпа. Дзякую, хлопцы. Думаю, хуй мне гэта імя знаёмае. Может, тут бомжи жывуць? О, кавыя гукі. Так, зараз яшчэ её. Зачынена. Ну, погнали на цікавыя гукі. Еще малу Бітлджус играла. У першым сам? А я, дарэчы, другога так не паглядзеў. Чакаў, калі мы там збярэмся. Пераглядзеў першага, каб сабе нагадаць. Сила человека, Элбридж, Сэй. Поліція, низка загадкових смертей.
Я спочатку решту огляну, а потім уже радіо натиснем, бо радіо у нас головний фокус зад. Так, 18-й год. Костричник. 19-е. У 204-м нас шукали. Может, бомжи так, шприцы з'явив візін. Ну, до речі, так. Десь там так само, блін. Я ж сьогодні запитав у того самого, у Джеміні, які вже хастики на кшталт Visage, менавіта, які найбільш страшні були. Ну, и он мне там выдал типовое там Мэдисон, пристанок и всякую такую фигню. Нічого такого, що на що звернув увагу. Не, одну гульню щось там є, ніби можу поглянути. Але Evil Within 2 чомусь він туди допльов. Боже, ну это ж такая хуйня. Так ми ж не додивились. Так ми почали і одразу що пішли там. Хвилин 10-20 поглядели. Може початок, но... Опа! Та з димочки Грейс. What? Що? Хто? Чекай, а гэта ейная маці? Ну, Грейс это та, за кого мы гуляем зараз. А, радио само выключилось. Ну ладно. Так, что устраивает? Ладно, позднее. Бля, я не ведаю, на что спрацует триггер. Там еще некий тездымок подсвечивался, не? Ну, вон же. У нас фотка. Не, да. Ага. Уже с ноутбуком. Бля, треба було за фіранку отсунуть. Ні. Не поглядел там. Той хоть Мандрейку загриз, кажу. А. 8 років тому. Ще маті жива. Ага. Привіт, Люба. Привіт, мамо. Ти просиділа за цією штукою весь день. Ну, якщо ти збираєшся працювати так пізно, лягай спати, га? I'm almost done. Just Я майже закінчив, дай мені хвильку. І що мені з тобою робити? you always do. Те, що і завжди, пиляти мене, доки я не ляжу спати. На вулиці лє як з відра. Mom, phone. Мама, телефон. Mom. Та руки ось знайду. Він прямо біля тебе. Добре. Hello? Алло? Міс Ешфорд? Так. Є ще підкрутіть? Хто це був? О, пауза є. Довно. Так, фільтри. Так, я докидаю туди. Ой. А, стоїть. Так, 15. І трошки стишу у мікшери. Кажете як. From Miss Ashcroft, and then they hung up on me. Запитала Мішеш і трубку грубияни. Що за... Вони йдуть. Grace, we need to go. Грейс, нам треба Well, йти. where? І ти куди? Mom, what's going Мамо, що on? відбувається? Hurry. Швидше. Wait, who's Зачекай, coming? хто йде? Що сталося? What's wrong? We need to keep our voices Нам down. треба This поводитися is тихо. ridiculous. Це Come on. безглуздя. Ходімо. Tell me Що ж за what's тихо? going on. Скажи мені, що відбувається. Зараз не час.
Бля, капец пригожая. Чиз ретеля. Stay close. Тримайся поруч. Mom, wait! Мамо, чекай. Грейс, давай руку далі. I'm coming! Я йду. Grace. Грейс, Hurry. швидше. Ніби сябровка, анімація дочка. Продовжуй рухатися. Ні, ну, стосунки ніби, як, ну, звичайно, вже ніяк лучше до сябровок доходить уже, коли доросла дочка, пам'ятаєш? Ближей. Ну, часто, принаймні. Это что, да? Who's that? Хто там? Oh, О, I'm so sorry. мені about так the шкода power через outage. відключення світла. What happened? Що сталося? Oh, it's probably. А, це, напевно, електрощитова. It's 40 years old. Їй 40 років, so it doesn't тож take багато much не to треба, trouble. щоб вибила пробка. It's really no excuse. Це, звісно, не I виправдання, apologize і я for the перепрошую за inconvenience. незручності. No, it's fine. О, ні, все гаразд. I should have it fixed Я soon. скоро I just полагоджу, need to а find мені out. просто треба знати мій... О, я діло. Якого бійся, мама? Ні, ні. Грейс, ні. Grace. Грейс, тримайся біля мене. Close to me. Oh, are you gonna tell me what's Ти збираєшся going сказати on? мені, що відбувається? Mom, what are you doing? Мамо, що ти робиш? Something important. Дещо важливе. Ничка? What did you hide behind that Що ти paper? сховала за цією картиною? I'll explain later. Я поясню пізніше. We need to find another way out. Нам треба знайти інший вихід. Норма пише. Ну так. Ну я так розумію, это уже події йдуть після Вероніки. Наскільки казав Міхась, то бок миші у Вероніки якраз таки за маті Грейс гуляли. Це щось таке, я так розумію. Ну ось побачимо, коли Вероніку зробить ремейк. Come on, Grace. Давай, Грейс. Come on, hurry. Давай швидше. Come on in, Grace. Заходь, Грейс. We're calling the police. No. Я дзвоню в just go. поліцію. Ні, не дзвоню в поліцію. Ні. Hello? Yes, Алло? I'm Так, on я the хочу phone повідомити про вбивство. Ні, вбивство. Murders. Grace. Грейс. The Red Гретель Hotel. Ренвуд. Yes. Hurry. Так, швидше, будь ласка. The police are on their way. Поліція вже їде. О боже. Oh, God. Mom, I feel like Мамо, я I'm відчуваю, gonna ніби throw up. зараз мене знудить. Grace. Грейс? Grace, look at me. Грейс, подивися на мене. Візьми мене за руку. Okay, look at me. Гаразд, подивися на мене. In. Вдих і видих. Вдихни і видихни. Out. Oh, Grace. Грейс, я обіцяю, що поясню для тобі все це одного дня. Поясню. Grace, Грейс, please know that you будь ласка, знай, що ти моя надія. never. Ніколи не забувай про це. What are you talking about? Про що ти говориш? Просто I love you. я люблю тебе. I love you too. Я теж тебе люблю. Okay. Гаразд. Mom, I'm scared. Мамо, мені страшно. Ні, нам треба знайти вихід, звісно, негайно. Але ми ж без речей. Come back Ми for it повернемося later, з ними Grace. пізніше, Грейс. I do it. Я не розумію. Блять. Знаєш, що в тебе.
Шестнадцать. Мгм. Наши дни. I'm so sorry. Мені так шкода мало. Це все моя провина. Саме час для травм. Ну. Не гэты шеф яшчэ надыслаў яе сюды, ну охуеть. Ведаюць, што прамова на это. Гений, блядь. Алло? Who is this? Хто це? I need to get out of here. Мені треба вибиратися звідси. Дайте поглядиш за тиранкой. Душовой. Something important. Дещо важливе. Ну I'll згадала explain нарешті. later. Я поясню пізніше. Did you hide my... Що ти сховала за цією картиною? Говорить. Сергій Михайлович. Я нічого не було. Я думаю, може колекційна реч така. О, туалетная папера. Нормально, можешь с собой взять. Бесплатно. О, сюди в той навальнице. А яна уже до ночи тут просидела, проплакала, вспоминала. И оперно. Ну. Тут постер мовно. Сейчас накрывати п'ятами. О, кайф. Гратись не хочешь? Значит, ты же хочешь? Так, а у нас досі нема ключу для гэтых дверей. До речі, зараз пістолет уже менш дрижить, ніби в руце. Ніяк я настало спокійніше трохи. Ну ладно. Рано сказав. Некоторый бык встань на ИГГ. Який бык? Так, ось так, картина. Что ж там у нас? Ага. Это торба. Речка, запишешек. Так.
Що у нас? Нотатничек. Щоденник Аліси. 17 жовтня 2018 року. Справа владналася, і післязавтра ми вирушаємо до нового міста. Тішуся, що в фріланс дає мені змогу працювати будь-де, але переживаю за Грейс. Їй важко заводити друзів через наші постійні переїзди. Можливо, в наступному місті ми затримуємося трохи довше. 18 жовтня 2018 року. Закінчивши дослідження, я зайшла в кафе і помітила там чоловіка в капюшоні. Могла б присягнути, що він стежив за мною. Може, це просто параноя. 19 жовтня. Я знову бачила того чоловіка в капюшоні. Він точно йде за мною. Ми щойно приїхали, але думаю, нам слід їхати далі. Не можу допустити, щоб із Грейс що сталося. Кажи, на міну розкрутила. Диски ще. Так що, зробіть ще й гульнете, що? Это с Кеверейна. Чат. Як вам по вуху? Гульні мене це саме. О, Sorry. когось покусали. Вибачте, офіцери. What's wrong? Що сталося? Щось вжалило мене. Are you okay? Ви в порядку? What do I do? Ну, лайно. Пальчатку порвало, ти що? Утягайся звідти. Нормально, дякую. Ай-яй-яй. О, ключ. Ключ від аварійного виходу, а на другому поверсі, а ось ключ. Пістолет! Get away! Get away from me! Oh shit! Stay away! Воно не підходить. Блин, пистолет, такой отличный. Уже кусать, коли зубы выпали. То есть пытали. А, все, пистолет нужно забрать отсюда. Ебать. Ну это уже синематика на уровне киберпанка. Киберпуника. Как першая особо цудовно выглядит. Смог що може. Зомбари без зубов, які я просто засмоктуюсь до смерті. Трошки інші думки возникають на таких зомбаров, блять, це жах. Розпочу. Життя вчилось. Ага.
Та куди ти пішла, пістолет? Пістолет, пістолет. Помідори в бочках. Is anyone there? Тут є хтось? Грейс, ти адекватна? Ти без зброї туди йдеш. Ой, бляха, ну куди? Це факультатив, напевно, на кабачках. Вона явно має не більше розуму, аніж Ешлі. Ну, поки що виглядає так. Хай не на музику йде. Там воно є рогате, може теж є... йде. Грейс, на що ти сподіваєшся? Привіт. На могутність значка сажу. Це було нелегко. But after much effort, Але після стількох зусиль, ось ми нарешті тут. Who are you? Хто ви? I'm the one who planted that Я той, body. хто підкинув твоє тіло. I'm the one that brought Я you той, хто here. привів тебе сюди. I know now that you're the Тепер one я that знаю, I've що been ти searching та, for. кого я шукав. The special one, Особливо. chosen one. Обрано. Miss Ashcroft. Міс Ешфорд. Яка ідіотка. Відпочивай, Грейс. We have so much. У нас так багато справ. Как девчины не боятся с такими заушницами ходить, тем больше у жахах, коли заушницы за щось учепиться. И она тут пальчатка учепилась была, ну, на самой справе. Рукавом, я так разумею, по дефолте там просто скин некой кашули был. Как пришли к тому. Ляво. Talk to me. Is this one Кажи, like the це others? тіло таке ж, як інше? The same black watches. Ті самі чорні плями. And it's not postmortem І limited. це не трупні плями? No. Ні. No, this is different. Ні, це щось інше. It's 6 now. Це вже шоста. 6 survivors of Raccoon 6 City. вцілілих all з dead Ракон from the Сіті, і same всі death. померли від одного і того ж. Yeah, that's Так, not це good. недобре. No. Де ти збек? it's not. Ну ти піздець. Мене ще візьмуть його, потім заразять ти вірусом, щоб він не помирав, але я дещо маю для тебе. The team has settled on a person of Група interest. вийшла на слід одного Someone with підозрюваного. ties to Хтось пов'язаний з Umbrella. Victor Gideon, Віктор Гідеон. Who is he? Хто він? a former T-virus researcher. Колишній дослідник Т-вірусу. Hey, I just got a Я report щойно from the отримала police звіт про officer. зниклого офіцера поліції. It might be Може це не unrelated, but he пов'язано, але він disappeared зник near where the неподалік fifth body від was місця, found. де знайшли п'яте тіло. You there, Leon? Ти там, Леоне? Боже, ти пушок, Ягоне? Так, я I'm тут. here. You okay? Ти як? Ого, машинка. Надійшли адресу. Check it out. Я перевірю. Просто дадуть йому порцію Т-вірусу, як він жив вічно, і будуть тягнуть далі эту волину. З тим Лявоном. Брум-брум, но... Как ты не забил мать Грейс, что подобное? А люди. Я не гулял у Веронику. А, в сенсі, тут, у заставці, де... Ні, той же згорав. You almost there? Майже на місці. Майже. Stuck in traffic. Застряг у заторі.
Опа. You've got to be shitting Та me. ви знущаєтеся. Це правда, ось так нахабно цілиться. Ну так, ну може культи які, ну... What's going on? Що відбувається? Is she okay? Вона в порядку? Oh, she's fine. О, з нею все добре. I'm just taking her Я home. просто відвезу її додому. Значить, не його сильна сторона. А він зараз їх повирає. Там же ж офіцер... Ну, яка ситуація. Я прийшли до Віктора. Don't do anything stupid. Не вчині дурниць. Щось ти ж ужалило того офіцеру. Офіцера. Я? Ніколи. Воу, якого ви біса? Допоможіть. Ви в порядку? What are you doing? Що ви робите? Ага. Я йому витичав там нормально, що я його... Одразу лізеш. Ніби спеціально в тому. Ти жартуєш? Так, мені треба чувальність із Лявони зараз виправляти. Я сподівався, що це час не хутко буде, але... Бо, ну, повна срака, так целить немагчыма увогуле. Ну, так полетно. Так, еще зомбарки. Get Brentwood locked down. А що там? Ти якось пов'язаний з Віктором? Так, всі He's the one to thank for all the excitement. треба дякувати йому. Да, я представляю. Оп! Что ты здесь? Нормальная пятка у Леона. О, набои. Так, а кто здесь? Я знал, что ничего так. Ну так, тренуется. Капец набоем насыпаю. Хаем добивает. Такого же там. Не колеры себе. Потужная атака. Ага. Зеленая трава. Так, а можно мне не прицел изменить? Меня раздражняет. Мне кропочку дайте. Крайний фильтр усиливания. Вимкнено відображення. Точка. Крапка в центрі екрану, прихована під час сцени прицілювання. Не. Прицілу точка. Не можна. Точка это просто заўсёды буде на буде, і нам ні нахід не потрібна. А на прицілюванні буде ось гэты срань.
Но это не КС, как в целом налаживается одно слово. Нихуя себе! Что, видишь? Let's make this quick. Так, зробимо це швидко. Перейдете реки. А. Ладно, ну конечно магнум набой марновать на такую страйк. Не будь обидь, да. Ну, я честно им. Добрый шикера. А что, видишь, маешь на увазе... Бля, а як забувся... Брюса Кембела, кажется. Не, ну виглядає такого, конечно. Особливо от першої особи. Поприємні просто сказати. Мощніше за тебе. Так. Давайте туди скину. Потому что я паузу ставлю, коли все это робится на іншому комп'ютері. Так, розмовляю. А до речі, перестало щось стішати. Так, чекайте. А, так я сюди не ляпив фільтри зараз. Ну, чекайте. Так, сампл. Компрессор копия. Уставить. И компрессор на микрофон. Усё, зараз все, стішаю тепер під час моїх розмов. Пам'ятаю, що можу кривати, але не знаю, наскільки в тебе виставлено. Ну, гульню приглушаю тепер. Ну і повинно приглушати. Чи так не треба. Ну просто я до гэтага, ну, я ж так і робив. Капіна автоматично стішала гульню під час моїх розмов. Так, а який нам бок? Тут, я так розумію, у нас все... Ага, побикован. Не може дозволити йому втекти. Leon, have you located? Леон, ти знайшов Віктора? No, I lost them. Ні, я втратив його. Back to square one. Повертаємось до початку. Not necessarily. Не обов'язково. Victor purchased a Віктор придбав будівлю після того, як Амбрелла пішла на дно. Центр тривалої опіки розгіл, я надішлю тобі адресу. Папа. Leon. Леона? We're running out of time. Наш час спливає. Його вже заразили. Зараз. Encounter an outbreak in Rainbow. Ошибка. Ні. Ні. А ось треба було пістолетику взяти. Але відомо, ти хер би забила того. Ту... Почварно. От лайно. Що це? Ей, допоможіть!
Зберігай спокій. Зберігай холодну голову, ну ж ба. Думай. Думай, Грейс, думай. Так. Ай, это ж болюче, ось клей, игла уже воткнутая, там щось робить, ой, ебать. Так. Так, вниз голови. Спокій, коли вже наоралась, но... Нормально это так перерезала. Научите. На ізічах. Тканинка там так просто не перережется, это треба пиловать там трошки. Но... Якщо такі зусилля приклала, там в вогулі, то м'язи стиснулися і тягліться. І у виніку там больше шаленым повинен быть. Специальный курс ВБР. Ну, глядиш на то, як яна тягала пістолет у заплечнику, і як яна пістолет тримала у руце, як ён дрижав, щось не тієї курси яна проходила. Не з власного досвіду. Що він зі мною зробив? Ну, я з власного не ведаю, але можу уявити. Нужба. Не в этом шансовало. На вот у меня усе тяглицы стиснулися. Особливо дупні. Так, кстати, я не велиш перапынок, но принамсі на лоток. Бо я гарбатки апіўся, хутка буду.
Я ось підсовую в отель і кожен раз боюсь, що я перетисну який-небудь провод. А що? Бля. А чому нема кнопки продовжити, а чому не тепер запустити на пеш? Все, я тут. Ой. Так. Не, ну покуль кайф лютий. Де я в біса? Що так якісно виглядає. Пригожа, не лагає. Цікаво. Схоже, це вимірює життєві показники. Життєві. Да. Тут багато крові. Показники. А там написано щось по-придурочному, ти бачиш. Прочитав, як було написано. Показники. Дякую, хлопці. Так, нотатки про перебіг. 22.03. Початок збору крові. 22.05. Пульс перевірено без відхилень. 22.11. Введено дексифіл. 22.18. Стан стабільний. Готовність до подальшого огляду. Перебіг. Перебіг. Ага. Окей, дякую. Ось бачиш, ти казала, я тільки одне слово будете намисли. Ось, я ж казав, у мене шмат з натисками, холера. Зубожіння, зубожіння. Це б ще не було. Цікаво, это мапа отбиття і трассировка. Можливо, і трассировка, на самом деле. Що я поставив би на мапу. Так, это мапа отбиття. Один перший і зубожіння. Зубожіння. Боже, зубожіння. Сам прочитав потім по-іншому. Так. Грейс блядинка. А ліхтарику нема. А ну ось. Куди ти? А темненько. Боже, чому я з світлом гуляюся? Ну... Это як завсюди. Забиття у люстерках. Бо це ти, ну... Щось там глупе. Люстерка з СХ2, ще ніхто не перемог. СХ2. А, з другого Silent Hill? Ну. Не, було і в інших старих гульнях добрі люстерки, але там у сутності просто була
Паўторная сцэна цалкам. Я ўжо там паглядзеў некаторыя відэа, якія тлумачаць за некаторыя моманты графікі. І раней проста планавалі сцэну. Як вось і ў кіберпанкі зроблены, чаму там у люстэркі трэба актываваць, каб героя пабачыць. Зараз яно ідзе праз трасіроўку адбіццё. І дуже залежыць ад якасці гэтай трасіроўкі. Люстэрка. Ну так, так. Я за гэта і кажу, што раней рабілі так, адбіццё ў люстэрку. Або выкарыстоўвалі ўжо прадрендерную мапу, но гэта там, дзе выява статычная, умоўная. Або нема героя. О, яшчык. Вось гэта, дарэчы, яны добра зрабілі. Мільгаючае святло для атмасферы. Памятаю, у трэцім думе гэта напружывало ў свой час. Калі цёмна, там на цябе ідзе які-небудзь зомбар тібет, і ты гэтае самае, там святло мільгае, а ты або выбірай ліхтар, або выбірай стрэльбу. Ветру з пляшачка. Не, я не за тое, каб тое, што там щось выпіць, і вось гэта ўсё, а за тое, што яно тут пакацілася. Зноў ж такі атмасферы. Блін, я ніхера не бачу. Так, а што мне тут тады зрабіць? Трэба ліхтар, бо я ніхера не бачу. Зачынена. О, сюды гэтыя доўгія калідорчыкі. Ага. Тут святла нема. Ти зараз був як у фазмі, ти в стіну йдеш, та я нічого не бачу, ну. «201 покой». А поглядеть у адтуліну заможную, не? В 204. Так, нам треба застережальник. Ну тут подається так само мапа адбиття використана. Дарвуки, ВРВ, якщо маєш. Ми тут пристанчик гуляємося. Ага, ось і ключ з янголом. Ключ із мотивом хоровим, а холодний на дотик і важче, ніж здається. Важче. А у вас є, мені подається, більш важкий? Навряд чи важче така форма є. Кайфуем ВРВ. Ну, принаймні, я докладно кайфую. Гульня пригожая, капец. Графічна. І ідзе ўсё плавненько, скорее уже на двух сетапах. На сетапе этом. Мистер Синкер, что есть комментировки. Какая форма у них есть? Так, что это? А.
Важче за стіл. А, ну ладно, ладно. Ну просто у нас, до речі, часто такого нема. А, ні, тяжейший ёсць ніби. Але, звичайно, більш тяжкі. Ладно, я щось перемудрив. Містер Пейн, вітаночки. Давно не бачили. Як справи? Найтяжейше. Угу. Ну, щось за словниками, до речі, я некоторих форм не знаходив. Ну, я не пам'ятаю вже які. Але щось там могло відсутнічити. Порожня пляшка. Порожня скляна пляшка зі слабким медичним запахом. При катку вона розбивається, привертає увагу тих, хто поруч. Ну, це зрозуміло. А коли поставить просто у покое для какого-нибудь болотяника, поставить не разбивший, и он сам на ней сядет. Ха-ха. Так, ну это просто маленький кислый коридорчик. Такая собачка в кухне сижу. А что с собачкой в кухне? Что-то подручник пропалил. Что-нибудь пропалил? Не. Так, можно зберегти. Это у нас стрижка для заховання. Ага. Верперська. Бачка просто спить. Так, при грі на складності стандарт класичний або вище, автозбереження під час сюжету Грейс будуть обмежені. А для Лявону це пофігу. Зрозуміло. Для збереження біля друкарських машинок необхідна друкарська стрічка. До речі, нам вже ж тільки звичайно написали, що або вище. Нам все одно треба пройти гульню, каб гуляти на вищу складаність. Ну, боже, капком. Тільки можна. Не, такого не чув. Є дефіцитними, тож намагайтеся використовувати їх з розумом. Ну, це добре, це. Так, ну я думаю, у нас ворушняк почнеться одразу, а може що. Ми заховаємося зараз. Use an inquiry bond to save a typewriter. Потрібен інструмент. Окей. Ладно, даром не заховався. Що там де губка? Ага. Жрандоль. Вот там на другим поверсі наша почварна. Ну, это мы бачили по трейлеру, что с нами будет гоняться. Геймплей демок. Так, а что же инструмент нам потребный? Я что? Что еще распухся? Так, а який інструмент? Вот, а что ты маешь на сенсі? Что ты себе облаиваешь? Ну. Зламане. Так, треба нейка отвертка. А, бляха. Я ось казав, що вчора, типа завчора, коли дав модерку коргу, що за того, що у вас нік починається з двойки і одного кольору, я хутчэй за ўсё пераблытаў. І гэта і адбылося. Пробач, штукс. Выключно, ты, блядь, не забери штуку, якую робив в фотошопі.
Окей, ну я выпадково, ну... Ось ще ніг недовгі. Треба, щоб ніхто змінив колір. Ну, це вже навряд. А тут уже увогуле світло-то не працює. Так, не треба ніяких інструментів, де я вместе. Відомо не будеш. Я змінив. Що, так само на червоний, ще і нік може зміниш, капіцалка може забити ось. Так само двойку спереду поставиш. Але не тримається. Тут є ще модератори позначаються одмисловим кольором, тому це не спрацює. Это жесть. Давайте сейчас зробимо з червоними і з двойками. А не допоможе. Модератори все ж таки позначаються одмисловим чином. Повторюхи-мухи. Еще червоне. Добре, поступлюся кольором. Та ладно, не треба, боже. Просто буду про більше уваги звертати. Не треба ніяким випадком щось там зміняти. Що? А, ну так. Так лепей. Але, ну знову ж таки, ти гляди, як тобі зручно. Це вже мої проблеми. Я щось не розумію, я що не побачу. Конь, отвертка йо. Не отвертка треба. Не принципове? Окей. Добре, що стану ще говняным. В сенсі говняным. Не себе ходиш. Я думаю, що треба інструмент. Отверточка. Просто нема. Будь гэта гульня ад EA, або я не ведаю, отвертка была б уже у платным дополнении. У DLC. У мене весь час відчуття, що який тебе зараз зжере. Ну, ось так я на одне слово поставили наприкінці коридору, і є ще таке освітлення. І воно таке якраз таки більш атмосферно ганяє. Колір дитячої нечеканості. Колись будуть гроші, куплю Twitch, турбо і бану собі нік в кольору фону Твіча. Непогано прям. А хіба праз турбо є ще доступна зміна кольору ніку? Є ж от 7TV, Франкерфейсу, там є ще там різнокольорові такі. Веселкові і так далі. Боже, де отвертка? Дзинь-дзинь. А дзинь не працює, до речі. Темно як в дупі, а. Боже, я чуть не вийду зараз. Це щоб не було видно. Ну... Йо така категорія людей дуже рідка. Ось. І, щиро кажучи, чуваються не трошки вичваренцями, які використовують світлу тему. І Твічу, і решти іншого. Я этого, конечно, не розумію принципово, але таке є. Ось там ти будеш бачити. Точно збочниця. Но, просто згадуєте статуї, що в перших частинах, тому я кажу про коняку. Ой, а я вже забувся, що там ті статуї, там уже...
Гаргулі, якія любо там лётаць пачыналі. Мне ўжо блытаецца ўжо ў галаве. Ёма. Побіга якраз. Ёперная. Сур'ёзна, ён белую тэму выкарыстоўваў. Ну цяпер зразумела, чаму Корг гэтае самае. Стаўленне Корга далюбілі. Ну я... як у вас уже все ж таки змяніў коль. Тепер разумееш. Ну цяпер так. Ось з гэтай нагоды. Чат, можа хто ведае, я побачыў геймплей, праходзіў. Я гэтую адвёртку буду шукаць паўгады, напэўна. Снайпер теж збіла? Ёперная ж маці. Какая жорсть. Ну, ёсць вось гэты пакой, но справа ў тым, што цёмна, як у срацы. Сюды, можа, трэба засцеражальнік дадаць на тую галоўную панелю, або ліхтар знайсці. Больш пакояў асабліва няма. Кухня, там таксама святло. Не працуе ніхера. Капец, тут, дарэчы, вялікі пакоі. Гэта таксама палада, то бок яна зроблена як суседняя. Не, нам же ж трэба запабежнік, засцеражальнік. Дзякуй, я ў нас що быў, рады быў пабачыць, добрага адпачынку. Дзякуй за біцік, дзякуй за падтрымку. Заўсёды рады бачыць. Да пабачэння. О, Міхай, здароўкі. Зараз. Я тільки що камеру налаштував, нема куди зараз прикрутити її, перевернув колонку, поставив на неї камеру, разів 5 так падало, що п'ятки в серце входило. Йома. Ну може як і кронштейн все ж таки набить? Варто у таким випадку. Навпаки. Даруки, Михась. Ну, я учора вось казаў там на стрыму, што буду прыстанак уже пачынаць. Ну, як бачым, у сутнасці мы толькі пачалі. Ось, мне трэба падказка, дзе адвёртку знайсці? Я тут бадзяюся уже хвілін 10. Вместе лежаць. Знаў. Ну так, я ведаю, Міха. Гэта я на F націснуў. Я ведаю, Міхась на платіну зрабіў, ўсё ж прайшоў. У чырвонай скрыні з інструментамі. Ага. Засталося яе знайсці. У чырвоную скрыню. У мене 2 кріплення є щось до стола. Нотатка про гэта ёсць. Бачу я некай такой нотаткі, толькі там за час калі бяруць кроў, можа ў гэтым калідоры я щось там не даглядзеў. Не, і запальнічкі нема. Ці можа сюды можна? Не можна. Сюди ж засцеражальнік трэба. Знаходзіў сэнс? Ебать! А дзе я знайшоў? Калі? Да я тут хожу, цемры бадзяюсь. Усё, окей, дзякую. Тут уже разбярэмся, я думаю.
Have you seen the shadow ghost riding in the dark? Не у той бок. Всі це бачили, а він не. Ні, ну. Ти забився, ти ще ж... Гляжу тут. Have you seen the shadow ghost staying from the light? Have you seen the shadow ghost? Because she's been watching you, блядь. Боже, Englishman. Stay in the light. Это дитячая палата. Нормальные такие казочки на ночь. Фукам. Фазма пішла. О, захламілюся. Записка на картонній коробці. Колеги, я прибрав деякі речі з шафи. Тепер викрутка лежить у ящику для інструментів на посту медсестер. Набір для шиття, текст розмитий і нерозбірливий. Посилка на вёску. Угу. Там, где майонток с ляльками. Ай, ладно. Плутанину знакомый. Постріляв з реквієму вже. Так, там пропоновували змінити. Ну, бахає добре. Ну, магнум і магнум. Зліво настріляв, один набой заставився, но... Спішно просрав зброю. Є питання, ну-кась. Так, ось така нотатка. Ну вот. Продзяўбаўся трохи. Думаю, ходить ліхтар здесь шукать. Так, это у нас пост не сесор отрывается. Здорово. Колька разов катушка сожрусь. Речь? Побачимо, так. Мне треба не забыться, что я призначил кнопки уже на нампад на Винбарте. Да ты шо? Это самое. На ноуте на нампад. Infected. О. Машины есть. Еба. Погнали. Охуеть сюда. Ладно, что за хрень? Забудь сказать... Ой, зараз. Так, stay in the light. Ага. Ага. Не підходь. Так, що я пропустив зараз? Прифраг, пробити ставки, забудь сказати машиністам, що я завтра йду в мацовню. Так, питання в этом епізоді. Підеш? Смачно мені підеш. Так, шинечку волоки. Шинечку волоки. Хто є стоматолог? Ну, до речі, зуби, бачите, добре. Ну, в сенсі, що я не випадали, ну, не боцне, спокійно жерла там голову от жерла. То, що вони там трошечки это, жовте, ну, это вже от дієти. Велика. Ось та яна, хто за нами сочиться, до якої треба триматися у світлі. Ну так. Була чорна жіночка в реп, а тут біла. Ну так, так. Трошечки апгрейднулося, так кажуть.
Так, стоп, а я ж ніхера не отримав. Нам ще одно туди треба. Ну так. Естественно, мы за сукню, как бы, кажем. Или что там, и наша сук. Что там, что на кшталт монашки. Як шлядемнологисты, такие моменты, как не наступить на шкло на подлозе. Не видавати. Oh my god. Медичний ін'єктор. Пристрій для видання ліків в екстреній ситуації. Повністю відновлює здоров'я. Так, і він отримується на одному використанні, чи він просто як прилада буде, яку треба ручкою заправляти? Ну, довідаємося. Пізніше довідаємося. It's important. Це виглядає важливим, мабуть. О, рука. Упс. Чи лічало? Мабуть. Окей. Ну. А ось та скриня, яка упаде, і як пам'ятаємо по трейлеру, знову почнеться погоня. Блять. А що я мовчу, я ж не в демнологісті. Треба трошки кота прибрати. Угу. О, річка для заховання. Нема режиму, коли вороги чують тебе без мікрофон? Ні, это не так больно. Ага. This way, this way. Не сюда, не сюда. А где мне тут сховаться? Блин, а за шапу она не может. Ну ты жартуешь. Ну пизда мне. Хоть бы насратися цього стриму. Я уже готов натискать на кнопку смерти. Ну все. А, ты жива? Не, ну я думаю, он там просто ну так подсеченная, добра. Ты идешь? Бежим. Ну шафу-то треба дослідувати. Там щось корисне повинне бути.
Треба дати гэтай істоті нейкую кодовую назву для стріму. Наприклад. Это не орала, а просто ты какой-нибудь. Не треба, боже. Як називати? Ну, друга жінка Локі, ось як повсюду. По-новому. Ага, летня, зелена трава. Гадаю, називати сюжет трохи. Так, і все, що тут є? Не, ну... На початку поїжджаю. А, телефон, куди телефон? Не знаю, потрібно щось на щось стати. Ага, окей. А, у шафу в любым випадку треба було використати, каб эта херня откинула сюди. Не те саме. Стол. У этой бок. А я думал наоборот, просто упади гэтай скринька и тогда будем бегать. Ну, может переробили по трейлеру, что? Может и не. Может так и было. Ой, охренеть. Ага. Не жалко. Глазастенькая. Повокастенькая тягота. Прошу. Уже бедные руки. Не зашло. Так, зато есть... Да ты заебал. Конвективительный... Чак читав? Що это все? Навіть їй баладонна як траву. Їй баладонна як траву. Бляха. Не старайтесь прежде называть. Ну я читаю как могу, я просто могу трошечки пропускать. И ты кажешь за ТГ, что это? Ой, телефон голодовал. Нет. А, про траву. Я пам'ятаю, як звичайна річ сприймається. Траєчка тая наша. Так, вона зараз патрулює, отримлюється. Нам тут треба прокрадатися. Ага. Що я зрозумів? Що це за звіри? Вертається. І укриття тут знищене вже. Пан Магічик, вітаночки. Дякую велике за рейд, вітаночки рейдерам. Чим займалися, що гляділи? Як у вас справи?
Я не сомневался, что будем чекать сегодня вас у гости, бо у нас пристанок. 9. Корневі танки. Так, сюди. Як у вас справа? Новенького. Ой, я, до речі, вчора шрифти відремонтував, виявилося, що я не всі все ж таки скопіював. Треба їх особливо тишку вивести. Ось, у нас зараз якраз гульня за Грейс, яка за більш горор складовою. Як я записався на Клоксі, спекотно тому глядели Кан. Що за Кан? Здається, не поспіваю час. А може поспію? Бля. Воно розвертається, так? Серйозно? Ага. Мені треба у інше окенце трапляється, я зрозумів. Американку, британський документал. Ага. Это меня не побачили. Відомо. Срака починається. І, до речі, там так само і оттуліна. Нас тут зараз привітають. Я не давно увагу звернув. А що там, а що за документалки були? Грест. О боже. Такая. А дверь чомусь отчинены, не що я зачинив. И ты поспеешь сюда хутенько. Поспела. Ну ж бы, давай. Вернул на его. Но. Не видишь, на боль, так настолько голодная уже. Сголодала, да ладно, бедняга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хопит нам сукенку псовать. Еба. Зараз знову лявон. Питаночки тетки. Почему? Так правда, что на хвостах коток ранее играли классичную музыку? Шо? А чому не Эбби? Мой сябар Пол каже, что у котов нема души. А лишь у людей, які грали музыку, повинна бути душа. Так чому вони вибрали мерзотную классичную музыку? Чекай, сир. Я не то, як классичную музыку щось там часто слухав. Тому це вже не до мене хоче дотичиться. Покуль 0. Леон Роудс Гилл. Вы можете писать команду «Кольки помер». Кільки вмер. І бачите актуальные данные. Коли не забывайся гэта натискать. Сексинтинг. З пушком на твари нейкі. Анігілятор дороги, як ти маєш? Та чому не пушало тебе зробити рейд? А ось гэта я не ведаю, я ніяких обмежуванняў не робив. Подається би. Mr. Kennedy. Пане Кеннеді, вітаю вас. Доктор Гідеон очікував на вас. Funny. Смішно, я щось не отримував запрошення. Well, he's waiting for you. Ну, він на вас чекає. Can't have that, can we? Ми ж не хочемо розчарувати його, правда? Follow me, please. За мною, будь ласка. Lead the way. Вийдіть. Маєнток. Ні, я не бачу тут. So how long have you worked for... Неправильний подкаст, але ми запишемо. Як довго ви працюєте на місті Гідеона? Недовго. Я нещодавно приєдналася до команди.
Центру опіка. Ми доглядаємо тут за багатьма постійними пацієнтами. Всі вони проходять експериментальну терапію, розроблену доктором Гідеоном. Пригоже, капець. Experimental therapy. Експериментальну терапію? Yes. Саме так, це все передові технології. The facility keeps Ми привертаємо увагу до закладу через делікатний характер досліджень. Oh, I bet it. О, в цьому я не сумніваюся. Опіки. Опік. Дякую. А я там... Ну, я їх завсюди, я ж кажу. Некілька разів спробував, показував, що немагчимо. А я не ведаю. Для справлення книжання немає. Я зараз погляжу на вас, що. Та опіки. Опіки? Опіки? В сенсі, серйозно? Я завсюди чув, подається на стримах опік. Ні? Я ведаю, что это такое, але просто на інших стримах у себе это українців. Я чув завсюди опіка. Дається. Опіка. Мне будет шоколад переучиться. Але дякую. Альбо у мяне по типу Лиховський канал, я не ведаю, я зараз погляжу. Как я еще памятаю, где это изменяется. Rates. Allow rates from channels that meet the following requirements. Minimum number of viewers 1. Maximum number of viewers no maximum. Minimum account age in days 40? Ой, нет, 40. 50, блядь. 30 карацей. 31 аккаунт треба. Ну, гэта уже как боты там я не ведаю. Блядь, опіка, блядь. Мне в голове ожоги ўсё вось гэтае. Опіка. А я прочитал, як опік в сенсі. Все, дійшло. Channels with above thresholds must also meet one of the following criteria. Channels I follow... Не, слушай. Блять, то есть это хороший завис код. Паджбоб, руки. Так, это у нас пристанок. Нарешті. Так, чат, я на несколько хвилин стихну, бо как не отлетел ОБС, я зміню сцену, а там нема мікрофону. Let's go. In and out. 20 minutes adventure. It's just a little crush, not like I made every time we touch. It's just Усё, я вернул кота. it's just a little crush, not like I У
насапив. Ну. Не, короче, тут просто менавіта піклування, клопот, блін, а як? А як беларус? Ладно, пофігу. Я, короче, щось того, заблытався, пробачте. Ось, гуляємося в пристанок. Дякую, що розповів. Дарунок. Що почалося? Це прийшов він зависти. Ні. Я не ведаю, чому я зависти. Ну, дякую, що звернули увагу. Єдине, що мені у таких випадках треба сцену переключати на більш легку. Бо інакше би 100% відлетіть. Это уже проверено. Я, до речі, Спанч-Боб розділяльність підкрутив, мені виявляється, там справді транслювалося 720p. Ось, і зараз уже повинна бути якісна і добра виява. Ну, плюс тут є ще на гульнявому комп'ютері тепер. Та йо-моє, чому ти не мог продовжити? Трасіровка на високому узровні, що я тут наставляв? До 120 кадрів, трасування промінів високе, пасмо волосся. Високе, ну, короче, у основному у нас тут все високе. Ну, DLSS-ку я включив на всілякий, але і запас у мене є добре. Зараз скажу. А не, ладно, набрехунька у ГПУ. Сотка амаль, что? Вот так вот. Але ЦПУ 60. Корпорує від екстазу візуального. Ну, кайфу повне. Гэта яны ось так опякаюць. Одні трупи лежать, в сенсі. Пацієнтів. Так, так. А ти ж пройшов же ж? Ну, кольки я пам'ятаю. Точно максималка в играх. Та ні, на самой справі тут та АБС, з якої йде трансляція, на мінімум жре. Я показывал, у меня тут АБС-ка зовсім спрощенная. Максимально. Ось, все, что есть у этой АБС. Ну, в сутності, одна сцена і використовується, гэта я намагався каліката транслювати з комп'ютеру. Зробив іншу сцену, а так тут всього 3 окенца захопа. І захопу гуку, і фон, коли нічого не захоплено, і все. Просто максимально простое. Ти не розумієш, я не відпочиваюсь так. Локація, де на вулиці взагалі не йде на фото. Ну так, я ще 2 скріншоти був зробив. До речі, я вже забився, настільки захопився вже гульнею, що і забився, що я там скріншоти можна було поробити. Прийшов, добре. Процедур лічебних. Ну сховатися до лікарів, я розумію, як салкам. Слава котам. Ну, я з одним захопом ще лізь даю ради. Ну, моя сапраўдная БС-ка, гэта ўжо з якой ўсё ідзе, гэта асобная тэма. Там так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, на 2, 18 сцен. І у кожнай там, ну, крыніц хапае. І на мікшери так само риси хапає. Ну, короче, мені тут весело. Який срач, у мене все сортовано. Яке коні?
конченый. Все для зручності. Страч каже. Ну, в сенсі страч. Один із страч у мене у бэкграунд, там просто треба стартувати по алфавіту. Усі те саме, і все. А я кажу страч за страшно. Ні. Я зробив, як мені зручно було, і все пригожо. Ой, все. Будь ласка, зачекайте тут. Дякую за просто на каніглятор. Боже, да поголися ти, Лявон. Сором. Ага, нормально так. Камерное зрание. Ну, нема коли. А, треба п'яткою махати. Покольня? Это пушок, конечно. А, ну ось наш это. Віктор. Еще бытность человеком. Ех, Вескер Нігма. Код 6, код 6. Усьому персоналу вжити надзвичайних заходів. Блять, Лявон його удач справді прийшов. Усі устраїлися. We need to leave. Пане Кеннеді, ми маємо негайно йти. Що відбувається? Я не знаю, що коїться. Якась масова істерія, лікарня заблокована. Блять. Ну все, мінус медсестра. Доктори? Зв'язок. Єбать. Да бля, ну за що я є? Ну... Ой. Зараз. Неправильный переклад? Так это машинный переклад, или что, нагадываю. Але для машины вона доволі якісна. Офіційно ж українська ніби нема. Усяслав, вітаночки, дякую велике за рейд. Вітаночки рейдерам, як ся маєте? Як у вас Night Souls пройшли? Як погулялися? Як побігали? Що у вас новенького? Дякую велике за рейд. Всіх ради бачить. Зіля вон там уміхайся. Ну, відомо. Здоров, Кільока. Боже, Рембо. Гадаю, мені потрібна консультація іншого лікаря. Ебать, ты шо? Лявон, научись бегать. Ну успокойся ты, а? Курва. Осталося 8, пройшли перше соло. А, это узров не так там позначене. Пиздаш. Цікаво, з їх так само будуть набої сипатися? Бля-бля-бля-бля. Побери ти нахуй! Не пиздаш. Здесь никак не выманы. О, бери. Ай! Блять, я это без совок. Ну добей. Як там? А. Не, ну я ведаю, ты Лявону кажешь, напевно, не? Resident Mosh, ну, яно мне дало тільки вибір, те саме, легкий, звичайний, типовий і звичайний класичний. Усе, що було на вибір. Я вибрав класичний.
Що ж то було? Жесть, Лівона така ж удача, як і в мене. Ну, дай. Деякий у шмат кого. Ну, із їх набої випадають. Чому я не з набоями бадяюсь, від лікаря, а? А інший узяв! Єбать! Ху-ху-ху, дум почався! Чудово. Ось. Куди? Не бачиш? Бензопила тут. Куди ти її скинув? Усьо. А, стой! Бери. Бля, это просто ось Эш з этого самого. Боже, я на том захрасла. Супер злейших. Зломистых. Всякого. Ну, боже! Боже, танцы с бензопилой некие. На іншого перекинулося. Ніхуя собі. Поки реально на мамку була. А? Стой! Чу-ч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 у. Жорсть. Well, that went well. Що ж, це не пройшло вдало. Він запів, ну. Що, все білий, чи не Дум? Ні, у Думі Тесіка не запиває. Не запиває. Я зараз так кажу. Але... Ні, чекай. Це не у Віледжах, це у сьомому пристанку, що на бензопілах змагалися. Коли ти навіть за самі пристанки кажеш. Там же ж дід, будинок. Ні, Ітан був у сьомому. Він навіть змагався на пілах. У восьмої же ж, по-перше, там у ту вёску, там Дмитреску, ось гэта, усё. А сьомая же ж, там же ж ти... Та, загуглі. Тут я вже упевнений докладно, та і Міхайся ще скаже так само. Тут я вже упевнений. Ну, що йду, п'ятого. Так, ну бензопили так само ресурс, я. Позначали б мені який накерунок, було б зовсім судовно. Там як такий жар, доктор каже, адрес ампутувати, але він відказує, не потрібно інше міркування. Ага. Ну, машинний переклад. Але для машинного він доволі якісний. А, ну і все, і вся наша бензопила, напевно, зараз. Ага. Єбать, просто зламав. Вибратися з кімнати. Ну, ой. Бэкфокс. Там було пилуїтен. Колекційна реч. Hunt us, seek us, find us, break us.
Полюй нас, відшукай нас, знайди нас, розбій нас. Destroy one Mr. Raccoon Memorial. Господи, да ну шо ти, хлопче, ну... Ну помолилась трошки, ну боже, нічого такого. Реквієм 1. That bastard. Цей вердик знову це зробив. Та й не там так припановували скористатися, як там у тебе справи? Я щойно зламала мережу центру. Good. Добре, добре. Можеш знайти мені план поверху? More plan. I'll see what I can. Подивлюсь, що можна зробити. Well, in the meantime, Що ж, а я там часом спробую його вистежити. Keep me posted. Тримай мене в курсі. А вже ж. Поки воно не пішов. Ну, отримлюють. Ні, ну а щось з Магном на самому початку, ну... Імбово. Трошки. А, о! Пострелися. Дві самотності. А як я на його не бачила у Вополя? hey, over here. Гей, сюди. А набою на Магнуму якби один доставався, в сенсі, вон. Не до того було, ну так. Дихай, дихай. Агентка ФБР, йо-моє. You okay? Грейс. Ти як? Так, дякую. Thanks. Leon Kennedy. Леон Кеннеді, ВБО. Ну, тут, до речі, писали, що переклад ось назв такої собі. I'm Грейс, я Ешфорд, ФБР. FBI. ФБР? What are you doing here? Що ти тут робиш? Someone kidnapped me. Хтось мене викрав. Victor Gideon. Віктор Гідеон? I don't know. Я не знаю. Well, we should leave. Слухай, нам треба йти. А так ось. Конечно ж. Ага, я побуж для Леона. What does Victor want with you? Що Віктор потрібно від тебе? Що? Я Grace. Грейс. What do you... Що ти маєш на увазі? Він схопив тебе не просто так. Wait, you're... Чекай, ти з ВБО. That's the, Це ж агентство протидії біотероризму, так? agency, right? Take this. Візьмі це. Ніхуя собі! Ти впевнений? Need it. Тобі це може знадобитися. Now go. А тепер йди. Get out of here. Ти забирайся звідси. Та я веду, що не лічиться. Ну, могли б это самое все ж таки. О, здорово. Рестр май реквием. Так тут же один набой. Мне треба подяки. Треба було ще вис. Було ще смішні. Dr. Gideon. Доктор Гідеон. Так приємно нарешті зустріти тебе, Леоне. Високі. Чому там трохи не потеревенити? Не потернив. Блять, ну ви зрозуміли. Не потеревенити. Надто повільно. Бачу, у тебе теж проявляються симптоми. Прокляття Амбрелли. Ой. Ось і непереможний Леон. Давно не був стоматолога. Так його там зуби, подається, уже штучне. Там оказалось один набой. А, серйозно? Ну ладно. Все допустим. Great Ashford, 8 жовтня, 23:42. I'll be fine. Зі мною все буде гаразд. I hope. Сподіваюся. Єба махіна. Ну, один набой так. Может побачить по микрофону.
А запальничку я надеюсь згубила? Ну что ж ты такая неудалая? О, Михай, что с пирожками. Ты. Перформанс. Вообще, как менеджер закрыл. Ты наиграешь, что мы вдали ты. Так виявляється. Зачинено. З іншого боку. Передається завсюди один. А, ну то бок нормально, що я там вистрілю якраз. Одного. Так. Мені треба позначати, куди можна йти, куди нам треба, щоб я туди не йшов. Так, сюди потрібна ключ-картка. Ага. Тут, напевно, заховується. Ага. Брошура центру опіки. Доктор Віктор Гідеон. Змінюємо життя через медицину. Голова правління Мітчел Беннет, провідний дослідник Ентоні Річардсон, начальник охорони Люк Кларк. Гідність місяця, довіра сонця, спокій зірок. Ми партнери. Напис на дошці. Маніпуляційне. Сторонній вхід суворо заборонено. У разі відхилення негайно зверніться до провідного дослідника. У надзвичайних ситуаціях не дописано. Куди? Блять, ну чому я пішов мене туди, куди треба? О боже. А ты еще кто? Слепая? Да. Кто тут? Там хтось є? I'm sorry. Вибач, я налякала тебе. Surprised you. Катаракта. You can't see. Ти нічого не бачиш, так? Can you? Блядь, гінь просто. Даремно вибір це. Хто ти? Was there someone in the В іншій камері хтось був? Why are you in there? Чому ти там? Everyone's going. Усі зникли. Тримайся від неї подалі. З тобою все гаразд? Геть. No, Геть. hold on. Ні, стривай. No. Ні. Бля, зараз повстане, боже, що ж ти... О, зато і ліхтар є. І ключ-картка. Речі. Ну, головне виїзд у нас, я так розумію, зачинене. Що тут відбувається? Картка перепустки західного крила. Золотиста картка перепустка. Я пригадав.
Вкрите кров'ю. Відчиняє двері до адміністративних офісів західного крила. Я пригадав. Не? Не подходит? А, третий уровень, боже, написано, а я это намагаюсь. Щось лялька там. Що таке ще? Скрізь кров. Його шкіру роздерти чимось гострим. Ну що, давайте заховаємося, напевно. У нас слишком і неё. Це логіка. Не. Ще одна затримка підтягує. Куди? Блять, ну чому я пішов мене это туди, куди треба? Ну так, одна стушка у мене есть. А, о! І халера собі тут накидана. Коробка з-під друкарської стрічки. Порожня бляшанка з друкарської стрічки. Можна використати це знову, якщо поєднати з чимось для заміни чорнила. Ага. Нормально. Так, ну это наш сховок. Тут що? Деякі позначені давними датами. Позначені. Старовинна монета. Стара металева монета для ігрових автоматів. Її можна обміняти на призи в ігровому залі. Боже, тір, знов! Ти за що? Так. Прикольно. Пу-пу-пу. Ну давай старовинну монету. Store an item in the item box as grace. Так. Коробки складу. Мені виходять не потрібні риті пляшки. Ладно, нехай покуль будуть. 2 місяці потримаємо. Це карма тобі. За що? О, а можна подзинькать? Та ё-моё. Список пациентов. А проглядеть его нельзя. Просто взять паперу у лапы и поглядеть. Зачинено. Sun Moon Star. А, Star. Ага, ну ось якраз там і було. Тож це веде назовні. Ось ті працівники, у їх там є відповідні ніки. Бляхи. Пан поверхів центру довготривалої опіки Роудс Гілл. Західне крило адміністрації, східне крило лікарняна палата. Entrance. Да, ну пригожу капець. Зачинено. Ну, добре, у нас є двері, які можна відчинити зараз. Quiet zone. Please be respectful. Ага. Тут що? Так само. West Wing. Administration offices. East Wing. Hospital Works. Так, администрация, типа, погнали в Устки. Hold Hill. За все те саме. Шо?
Це не можна використати. Пауз. А, західного крила, боже, а я вибираю. Не поглядя. Я ж подумал, я на универсальное. Exile heal, не heal. А, heal. Окей. Да. Крадемся. Боже. Не такого момента. Замкнено з іншого боку. Ага. А сюди будемо вертатися. Скорее за все утекать от какой-нибудь истоты. Ага, сюди щось треба уставить. Ой, глупая. Ну, принамсі, хоч є розглядає односно. А що яйки не зжерли фаршированные? Ну, это не яйки. А, это суши можно. Хто куди, а каточок на кухні. Ні, спочатку сральня. Ну, да, речь так. Ну, усё логічно на самой справе, бо ты гэта берешь, вызволяешь место, а потом уже идешь и его заполняешь. Ну, как больше жерти. Место треба вызволить. Кормить не будет. Ну, в туалет уже сходил, можно и на кухню. Ну, есть туалет. Угу. А, так. Еще не с кухни, а тут зашинено. Перший уровень безпеки. Кто там так глупая? Ага. А зламати шию она навряд чи може. Тут хіба що себе. І що ж з тобою робити? Наступний це... Ага, пішов патрулювати. Сюди ключ потрібний. Ну, это буде гучно, напевно. Сховатися. Ти давай ще гучніше, скажи. Не те. Що, нікого тут нема, і воно само за собою вирушиться. А, серйозно? Ти настільки глухий? Назираем. Упс. А вазок змістився. А як так? І на то щось, до речі, бере.
Упс. Ага. Взяли глупые. Ну, лежать не хочется. Та що зараз буде робити? Мені подається доступ, я вже трошечки того став поганий. Ні, досягає. Сільважок подсунувся, то що? Бля. Трака. Где уж до конца. Свет лагается. Вимкни світло. Вимкни світло. Ну, пропустим, виключу. А, ось сюди включаю, і він іде сюди. Здорово, Кікер, як ся маєш? Да-да. А ты иди ты нахуй. Сынься меня. Ты ж посочился. Иди нахуй. Да-да. О, пистолетик адекватный. Але без набоев. Какая? Крізь кров. Немає куль. Ну так. Не мам. Ось набоя. 2. Ёбаный свет. Як лявону там насыпают. А, она не может добивать, сука. Монетка. Там еще один. Спать сама. Можно по головинам стукать, в кіно так і бачу. Ти в отвірні тільки одне, 2 тут дуже багато. Ти це пропустив, це ігнор. Так я зараз пролетав кучей, капає те саме. Мене не жерли, а на що це може доїхати? Безпалівного вогоня. Але зато його плюс 8 набоїв. Трака. Ну давай ты его добьешь, а? Ладно. Мисливський ніж. Добре зношений ніж, придатний для ближнього бою. Його можна використовувати для відбиття атаки в ворогів у разі захоплення. Блін, а мені нема куди його покласти. Курва. Ну ладно, я выкидаю пляж, и все что. Травой объединать. А! Бля. Просто не так.
Забылся уже. Я тут. А, просто перетягнуть капельки. Где там крал? Островами. Миша трава запишь, да? Я уже пляшки выкинул, кажется. Да хер с ними, то место есть. Упс. Лошарно хотя. Давай, пхай. Добить не. Курва. Ничего я вынимал. Один на бой. Пур-пу-пум. Ну давайте исследовать. Саморидный ниш. Просто саморидный ниш придатный для ближнего боя. Можно використовувати люди. Ну так, то же самое. І перший уровень треба. Ну зараз трошки вернемся назад, спробуємо там щось пошукати. Чекай, на його... А, ну тільки... Вже у захопі може використовувати. Не надо хп, я бачу. А скриня далеко позаду. Не доведется вертаться в поставовую того самого говнюка. Тишака, там может скриня есть еще? Не доведется? А, он сошел? Ты тут дерево. Ну ладно, зараз поглядим. Ага. Ось день таке свято. Ну так, бачиш, картують все. Пирують, святкують. Куртка у нее. Ну и того, пошутите. Не оттягивать увагу. Бляха, а той со светлым так там и застался. Я уже забыл, что раньше. Так, архео, короны. Ну, гляди, кухня. Ага, тут по левому боку есть дерево, все держано. Чем ты кажешь? This place. Знаєш, це місце скаже. What if I can't get out? Що якщо не виберуся? Так, монетку можна викласти. Ліки нехай будуть. Ну, покуль 2 місяці тільки ладно. Так, а брелок містера Єно, до речі. Збільшує точність та ймовірність критичного влучання. Мінус слот, але властивість корисна. На екстрений випадок може варто все ж таки притримати магном. А стрижки мені дві, до речі, можна заховатися зараз. Брелок містер Єнот, я не ведаю, він був до початку. Можливо, щось там з додаткових речей, не ведаю. До речі, так, справді, стужки можна викласти. Що я того туплю?
просто використати, скинути куфр, а потім же ж наступна друкарська машинка все одно буде побач з куфром. Чого там? Позабивався вже весь геймплей основний. DLC ж не наркуєш? Делюкс кит. А, ебать, сапраўды, тут яшчэ і делюкс кит, ё-моё, Спанч Боб, дякую вялікі, а я нават не зразумеў-то. Ебануцца. Дык шо, я паклаў яго ў кішэню, ён якраз таки і будзе. Здурнець можна. Ну, я ў шоках. А я не зразумеў бы. Дякую вялікі. Шалеть. Ну, гэта Deluxe Edition, сапраўды. Шалеть. Дякую. У нас і Грейс там ось у сукенці нуарний ходить. Так, стрічку використав одною, склав. Брух. Тело для створення предметів. Поєднання для виготовлення рекомендаційних речей. Так, одна ГТ и 40 некие расширенные. Звіт про Віктора Гедеона. Слідчий Ендрю Г'юз, група розслідування АСО. ДСО. Підозрювана особа, ім'я Віктор Гедеон, вік 54 роки. Стать чоловічка, громадянство США. Мені не вдалося багато розкопати про Віктора Гедеона. Відомо лише те, що він колишній співробітник Umbrella і займався дослідженням Т-вірусу. Після інциденту в Ракон-Сіті його викликали як свідка на судові процеси проти Umbrella, але суд так і не зміг його розшукати. Я відстежив його перебування до центру хронічної опіки Роудз Гіл, приватної установи, де він працює директором. Цей центр також є дослідницькою установою, яка працює з надсекретними даними. Він роками мав чисту репутацію та уникав перевірок будь-яких органів. Додаткові примітка. Центр хронічної опіки Роуз Гіл колись підпорядковувався фонду Спенсера. Я здивуюся, якщо ми не знайдемо в цьому місці чогось підозрілого. Примітка. Ага. А я ніби так сказав? Ну ладно, дякую. Ну, отримлюється так. Напевно, нельзя змінити. А это може, до речі. Ну зачинено автоматку. Примітку, все, дійшло. А що я сюди пусть, да? Еще щелкаю выключальником. А нема тут ніякої тетки, или что? Ну, гляди, мы тут... Ми як пройшли? Ось центральний зал, ми пройшли тут. Двері з виїмкою, нам там треба щось знайти. Пройшли праз кухню.
там, где катали той вазок. Тут у нас был ёлуп со святлом. І зараз ми у їдальню потрапили. Пропустив двері. Бляха, коли там, где той придурок со святлом, то там проблемка. Ще некоторые двери потребують некий уровень доступу. Туалет пропустил. Ага. Ось гэта можливо у нас. Правильно. І этот придурок со святлом замінає, я його не заб'ю зараз. Ти чекай, може я нас ззаду можу ножиком скористатися? Сука! Oh, shit. Куди я подався? Я не туди пойшов. Я без набоїв. А можеш ти ножичком? Ти занадто яскраво? Ну давай, давай, буду тобі яскраво. Сдохни уже. Яскравий ти наш. А той нож, у який у їм був мінус. А ти що руку випростав? Цікавий ти наш. Світло. Не знал, что я еще не упал, но... Вызовет я сразу за это указали, но рестом. Ага. Панічно ми. Ну, щось одмили так собі, я тобі скажу. Блять, ну шо ж ты... Не слепая. А й наїв ми, напевно, можу двері зачинити. До повної крові. Ти йди нахер. Ну, ось все. Я без ножу, я без нічого. Але тут травичка є. Сміття. Сама ти сміття. Сиди там. Що ти так хутко за мною біжиш? Сама ти треш. Та чапись, дай доследить. Занято! Ладно, ни хера я тут больше не бачу, пошли отсюда. Що тут може є? А, є ще ножик. Можем я її зараз успокоїти. Опс. Ты можешь добить, бляха. Ну все, нарешті. Не? Все, тепер все. Ламали весь нож, ну сюди ключники потрібні. Ти ж ножом не зможеш відкрити, ну. Ну тут щось корисне. Тримаємо на увазі. Все, тепер можна тут світло повключати.
Ну так, трошки не те саме. Моцненькі для... Ну, лявон же ж там. Під усіма можливими речейними у нас. Заражені там яшчэ. Гіперузброєні, а гэта я не ведаю, якія курсы ФБР проходила. ФБР некая беззубая, верно. Пойди, да. Без броя, но... Вывод у киевских биолабораториях. Уже сепчики морально. Так. Те верите, другие поверх, походу больше лапить. Все интернета. Гараж. Вы какие-то скорее. Мапа оновлена. Бар і лаунж, міні-кухня, боже, є ще кухня, кабінет, кімната записів, галерея, кабінет голови управління. Угу. Я вже сумніваюся, боже, куди йти там? Може зачинено хоч. Співає коханка. Кто-то... Ну ё-моё, столько шляхов, я не веду, куда податься. Где слушный шлях, где не слушный. Набои. Набои. Где мой набои? Для лестницы? А, о, такой. Так, я хутенько на лоточок. Але, можливо, і гарбатку я подновлю. Тому это подойду зараз. Давайте, перепынешь 5. Шутка буду.
Так, все на месте. Перетягуємо. Бляха, кота для цього одного. Зараз я не на місці. Так, я. Так, ну мор, до руки. Ради бачиш, от як. Так, я покуль зникну часово. Усё, кота вернул. Перетягуємо. Так. Кажется, вона, можливо, на другим по версії, так, як будто ви там чекаєте понятно. Так, ну 4 набої і трошечки ножу, мені аж ніяк не хопить щось там зробити. Тут зачинено. Чую. Максим, що стрілський буде? Ага, Вуня находится, давай. Еба их тут. Это проблемка. Патронки можно, бля, школу зашапил. Двери прикосил, но не начиняется. Забрать. Но влучить як скам. Ладно, може не скам. А, ой, дякую. Ага. Ось за гэта я і казав, що я на патроніку мало 100%. А й не глухі? Щось не ближей підійшло. Добре, що вони на двері уваги не звертають. Отчиняють собі, отчиняються. Ага, так, шухляда контрол. Ладно. Давайте. Далі шукаємо, дякую, хлопче. Забрав монетку. Нормально не співає. Кабінет голови правління. Сейчас там отримаємо. Макет центру опіки. Ну, пригожа.
Еще набоечки. Ай, кипамисия. Як же на там ходите? Что? Мені треба негайно тікати звідси, але всю будівлю заблоковано. Доведеться попросити в голови управління його кварт. Я щойно знову почув крик. Мої колеги вбивають один одного. Що за чортівня тут коїться? Я думаю, може кот який буде. Ну. Боже, лабиринт, але... Так, а до головы управления мы же так просто не потрапим, я думаю. Не, можно. А это кто все? Тут є сліди від письма. Ага. Треба щось на кшталт вугальо. Але у меня не то, как место. Скринька с единорогом. Вишмішна шкатулка прикрашена емблемою єдинорога, і вона трахтить, якщо її нахилити. Ага. А ось потрібна частка, тільки проблемка в тому, що мне нема куда її вкласти. Блять. Для жизни добиток. А. Ага. Ти звільнений. Олівець. Та куди ти? Капець заснув? Ніхуя собі. Знайшов под що засинать. Ну, 2 месяца плюс есть. Здоров'я у нас жовтенькое, до речі. Можна зелену троєчку використати тоді? Одну. Ладно, даремно використав. Треба було поєднати. Ну ладно. Ти що сніг взагалі не виспався, а що то? Підозрюю, що незабаром до нас завітає відділ операцій безпеки ДСО. Накази запровадити код 6 о 23:30. Я досяг своєї мети, і це місце мені більше не потрібне, В. Ліг рано встав. Кепська. Ну, тебе цінаться. Набої. Де набої? Что выделит это стань? Почему я не могу взять? А что, оловок взял? Я оловок взял. А, оловком. Все.
Староса луком. А вы что мне в ухо? Moon, Sun, Star. Moon. Месяц, солнце, зеркало, месяц. Ага. Все, так, лог. Брали. Менеджмент інвентару. І було. А, сюди? Ага. Так. Місяць, сонце. Зорка, місяць. What's this? Місяць, сонце, зорка, місяць. Где тут? 3 слота всього. Ой. Солнце, зорка, месяц. Місячний кварц. Та руки, Лакномор. Я повітався, я просто доходив. Місячний кварц. Побічний пристрій з кварцу прикрашений місяцем. Ой, як ся маєш? Так, ну тут розібралися. Вони, до речі, ніяк не позначаються. Усе золото на ціні подається. Ні. А, тут світло можна було включити. Хе-хе. Хай тем роботявся. Таке бажання німецьку мову вивчити з'явилося. Дивно. Я у школі вивчав, і скажу тобі, я вже забився і задоволений, що забився. Ну, навіть німець. Бо... Англійський, я не... Більш корисно, я думаю. Я не знаю, Віктор Петрович Гедеон. Ага. Все так. Копія електронного листа менеджера. Тема кадрові зміни. Від Мічела Беннета. Новий співробітник добре проявив себе на бізнес-вечері минулого місяця. Підвищите йому рівень допуску і підготуйте все для його роботи над проєктом. А нинішнього дослідника тим часом відправте на утилізацію. Отак ось, бляха. Сюди не варто кудись уладковуватися на працю. Правильно звучить на свій шарм. І бін, ось гэта все. І хабикаться. Ну я хп. Кіт про їжу. Ввечері, на вечері. А я ж... Не, ну мені подається вечеря була все ж, понял? Какая хуйня взялась там? Зоиди, не зоиди. Коли зоиди будем стрелять. Зараза, не поспел. Набой проебанный. Ты отъехать не хочешь? Вибачте, каже. Вибачте. Я вмію кебаб з картоплею замовляти німецькою. Я, до речі, забувся, як бульбу німецькою. Я ніхера не пам'ятаю з німецької. Максу, він щось з кришками. І хвіль там щось, бляха.
Та й хер. Ну, здивуй-то де. Он звично, коли ник фіолетовий. Ти Корк, коли хочеш, можеш вертати, а мені это ж кажу, это ж моя проблема. Ага, вернулись в уголовный холл. Можно монету, до речі, випустити? И никто не завітав? Месяц. Так, эта херня у нас здесь там так само было потрібно. Наверное, підходить, мабуть, треба ще дві. Та ти що? Ну, в Фоксі не обов'язково червоний колір. Фоксін, докладній колір, це червоний. Ось так. Якщо я ніхто без червоного ніка, значить я його не достойний. Та йо-моє, доставте назад. Просто мені треба трошки уважливо бути, я ж кажу, це моя проблема. Так. Самоцвет действия у западном... Боже, у меня будет это уже украинский белорус. У западном крыле там здесь потребно было. Тому молоток. Так. Заховываться пока не буду. Одна стрижка, похоже, запасная. Так, треба згадати, де світ нам потрібно. Двері з виїмкою. А, ну ось тут і треба було. Найбу, що СВНТВ зробив, я в своїх налаштуваннях, але тепер не можу колір змінити, коли не тегуюсь. Червона. Єбать. А хуй ти вийшов? Срака. Ну я пішов ось тут. До речі, Том Холланд так файно в Одіссеї зіграв, взагалі на рівні Людини Паука. Ай-яй-яй-яй, нічого не бачу. Человека-пауков, що там як шпільне, нас за куту визирає. Куда він подався? Пизда, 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 пизда. И лапки держать. Упс. Він доволі сліпе. Короче, зрозуміло. Моє окенце, коли він туди заходить, і треба туди проскокувати туди. Або із сил обиход. Якщо був Марвел, до мисників фінал, мабуть, може трошки довше. Розкатився дитячий конвейер. Та... Є супергерої, які зовсім не треба. Не розумію, як це. Ну, надто ніяка. Боже, а ти на жерлість подається.
Так, ну і що я тут готував? Кава. Тупо так хуёвый фильм выглядит теперь. Ну... Хотя ничего добре ставлюся для жизни человека и все. Що знайшла? А, на ладу, як червоний, усьо, він шо. З вертанням, на ладу. Та й не там щось у мені з МТВ для Тау там було. Я не мог те саме своє улюблене міні-смайло використовувати. Ну так, я вже зрозумів. Єбати алейки. Weird. Дивно, як люди зазвичай сюди потрапляють? Це казін? Хуя собі. Раніше Халк так гарно і реалістично виглядав, а Капітан Америки 4 червоний Халк виглядає, ніби його зробили в блендері, забули текстури не класти, просто червона хуйня. Персонажа, червона хуйня. Щось я там так само глядів ніякі відео на конт того, як зараз чому так усрата кінчики виглядають. Бо, звичайно, там продюсери душать тих CGI спеціалістів графіки. Плюс я не цілком на графіку перейшли. І як винік, треба все адмальовувати, там збігається там світло, коли взяти піратів, там же справжній актор, анімації твару. Тут цілком намалює, терміни по того підтискають, потім ще щось там змінять і отримується хуйня. Треба побудувати в лікарні, правильно, казино. Ну! В сенсі лікарня без казино, ну это як? Я вот такую не пойду, коли там казино нема. Как для кота. Коли КС завтра. Завтра з Коргом пойдем і так само можем, боже, шо кот уже верзе. І так само можем разом погуляти. Студія Marvel Studios з керівництвом Disney представляє новий фільм Капітан Америка 4, головний герой Капітан Америка Сем Вілсон, червона хуйня, інших не буду згадувати, все одно запам'ятовую. Ти сказав, казино, рулетка 1000. Став на 7. А нельзя. А, ті можна. Не можна. Ну, що нам випаде? $15 чорне. Некий просунутый инжектор. Что? Заплечник. Ну, с дюхлиш теоретично я могу подобрать код. А, не. А, сюда монеты треба, серьезно? Ебать. Ну, заплечник у першую чергу.
Скам казино працює. Ага, картка. Східного крила. About this. Ах, вибач за це. Ну, зараз, як ускоче, як вибачаєшся йому... О, так, і ще монетка. Ні одної не хапає. Мені треба іще вертатися до скрині. Набої до пістолета. А, ось ще є. І що, у нас заплічник зараз пошириться. Сюди! Постав на 7. А як? Могу. І... Какой стреляй? Набои. А, набои не марнует? Серьезно? Рулетка полив 29 до капитани. Знову 15 чорне. Пусть ніяк не є. Давай ще раз. То есть 7. А не, марнуются набои. Что я увидел, что нет? А ну завсюди 15 чорне. Третій раз уже. А я поставлю, здається, тримаю хібу. В реферальній системі була. Вона так побач стоїть. По 6. Негайно. Недостатньо інгредієнтів. Ну зараз. Просто він стоїть літерально за дверима. Как не зайшов сюди. Ну зараз буде 7. Червоне. «29 чорне. Идите нахуй, говорится. Хуй. Скам. Ну, нахуй я это кажу этому рандомом скамным. Стригнова сумка. На велику сумку, що додає 2 слоти до вашого інвентарю. І ще? Ні набої, не бясконці. Классное казино, програв казино. Но. Реаль пишет завсюду 29. 7, 15, будет 29. Ага. Бля. Ну, сколько мы зараз поедем, а? Нарешті. І що? А, о, червона монета. Могли б я чуку яку-нибудь дали. Так, 4, 4, 6. User manual, blood collector,
Ну, я думаю, схема нам важливее. Ну, вось гэтыя манеты якраз таки вось у гэтай штукі патрэбныя, каб атрымаць нагароду. Так. Мне падаецца, не хопіць у любым выпадку монет. На блат коллектор. Он там здесь побольше. Блин, тут. Мне трэба яшчэ трэці паверх даслязіць перад тым, як ва ўсходняе крыло паўсці. Херово тое, што ты яшчэ нажэрліся, а я тут і з заставкамі набойчык таго. Ключы, дарэчы, так не атрымала шухляды. А другому не ўсё. Там ёў пакой, які... Другі. Ты зомбары і та спявачка. І падаецца, я калідор той не дапрайшоў. Ну, дарэчы, так, можна зараз зайсці. Так, куды ў нас гэтыя гонікі змясціліся? Мы ж кудысь пайшлі. І яшчэ вось гэта я не ведаю, што... Ну. Не можа. Ля вон тады. А, ебать. Гайкавы ключ, напэўна, трэба. Развадныя. Бля, у сэнсе яна сюды пайшла? На оригинал треки отсылка. Ага. That was scary. Блин, довольно херово там засовываться. Опа! Зачем я боку зачинил? Рака. Не пиздешь. Срака, блять. А, и на сюда не глядеть. Выгляди. О! Ебать.
А тухлі проснувся. Хочеться вилучив і потрібних сил вчора була тяжка ніч. Ага. А що я наробив? Нема тут нікого. Как полем ёбнуло. Угу. Нехай новини поглядять. А, так, это ж коридор я доследил был. А там ось двери зачинені, хер його йде, що робити. Не кухня. Інтернет. А, до речі, трейш пустив в Ліре. Треба забрати. Тебе сюда не кликали. Это лобби. Гля, дверь зачинила и пошла назад. Да что ты робишь? Ладно, пойду. Вот. Блин, тут волод базяется. Не, ну для одной травички в обиход, одной из это, ну еще третий поверх добавлять. Ну, блядь, конечно, охуенно. Что вам сказать? Бяры! Вечно. Ситуація у людей, ситуація, коли в тебе померло родича, тобі життя твориться повна хуйня, тобі каже, що в нього все ще гірше, бо він колись на велосипеді пробив. Но! Ти справиш. Непонятно. Так, ну мне почти правда прозвало, прости. Нет, тут. Добрый Фокс. А хули не вертается? Алло. До речі, я боже. Рандолі такі вялізні.
Ебал. Ну, мясо нормально, конечно. На днях ще і Румунія вичтила. Збили шахет ракету за півтора лями. Ёперная ж мать. Бля, ну графічно просто разъел. Щось співачку. Все чую. Тут що шукай, да і сходами куди-нибудь. Все. Разогналась она. Зараз виїзд, тут замкнено і даремно сюди пишу. Двери прикосила, он не чиняется. Сука! Ну, пригоже. Да все пригоже. Просто максимально. Ну, казино, конечно, в лекарне, ну, это что-то надзвичайне. Ну все, отравляется, идем во усходнее крыло. Сюда не ведаю, як потрапить, замкнется глубоко. Той покой с зомбариками я чапать не буду. Здесь тут есть... Что тут есть? Что светилось? И здесь тут есть шухляда, где тебе потребный ключ. Проебать. Что такое? Что светилось? Я бачу, з'являлася надпись. Я ж не ёба дал, не? Рук спевая. Что такое кор? Перший за мільйон років в очах потемніло, коли встав. Ну, все починається. Уже старий. За сім'я поспіваю. Да. Все, поспів. Треба. А потім ось буде те саме вже. И похмелье тяжкое, и все это. Ну, это уже возраст. Ну так, монетки не копаешь, где треба. Можливо, я зараз все ж таки заховаюся. Как не так приводно было. Ты по поводу 14 крутится. Ось так ось. З кожним разом все больше старее. Что я зробив? Я же это хотел взять. Минулого року ще й руку. Руку еще. Не, ну до речі, клін, это вже може бути яких-нибудь травм, это все. Тут ще і рука так само. Не береши себе. Ну, погнали во усходнее крыло. За переломом. Ну, я ось і кажу.
Клинок из-за чего? Ну, ПВМ. Ще клинок. Ну як не, я не хочу набої марновать, ну... Дайте ножик туда. И снова шухляды зачини. Ну что ж такое-то, ага. Замкнуто з іншого боку. Ну возьмите стукни просто, но... Добре, хочу тільки кисть зламав. Ой, жорсть. Як так-то. Що ми ж включимо? Операційна. Ну, коли тут одна зомбарка, можна забити, я думаю. Пишу, куда следует. Гемолітичний ін'єктор. Особливо препарат, що руйнує клітини зараженої крові. Запобігає мутації трупів та може використовуватись для прихованого усунення ворогів. Щоб підкреслити до ворогу ззаду, можна використати гемолітичний ін'єктор для його миттєвого знищення. Таку ж стратегію можна застосовувати і до приголомшених ворогів. Але в кейс так файно грав з переломом. Хуя собі. Те саме. Це занадто ефективно. Ну, це ж на одно використання занадто ефективно. А то взагалі плануєш? Це не то, як? Що, графіки пердоліни. Без того. Куди ти повстаєш? Я ще запустився позднее. Яйця готове. Зробити рехаб, який спеціалізується на управлінні сну. Ну. Ще серце уставити треба. Під кайданами щось є. Ну, зараз тоді поглянеш, напевно, коли ні. Так самому робити. Так, сюди ніякий код потрібний. Пароль. Код. Що ж ти в шафи заглянути не можеш? Я 4,5 годин настроил. Тут фиксирую. Вот я уже бачу. Так добре з бабками було. Так тихо і спокійно. Злісно смотрели мені режим. І бабки. Копили випуск. Кайфово. Загрейсь міняють той, що треба від пристанку. Жахи. Знов, бляха. На світло тригериться.
Ну, бався, звичайно. Графічно просто ошалеть. По сюжеті покуль глядим. Брухт. Матеріали створення предметів. Які? Збирач крові. А, я схему потім отримаю. Аналітичний пристрій для збору крові, яку можна переробляти для створення інших предметів. О. Так, ось якраз таки відросі потреби. Використовується збирач крові для збору зараженої крові, яку можна застосовувати для створення корисних предметів. Ви можете розширити свої можливості створення предметів шляхом аналізу зразків крові за допомогою лазерного мікроскопа. О, так ось. Це може стати приводом. Ага. Ага, ось заражена кров, яка потрібна для створення стрічки для заховання. Синтез полук крові. Виготовлений на замовлення збирач крові, замовлений доктором Річардсоном, нарешті прибув. Чесно кажучи, спершу я ставився до цього скептично, але його ефективність мене справді вразила. Поєднання зараженої крові з нашими експериментальними речовинами було для нас справжнім викликом, проте цей пристрій надзвичайно спрощує завдання. Це надмінно підвисить ефективність наших досліджень крові та прискорить аналіз наступних моделей мутації. Якщо ви цієї роботи, там тільки нічні зміни. А наочно мені тоді схема этого збирача крові? Чи там які просунути буде? Аналізувати. Крові денатуровані. Зразок мутованої крові. Лазерний мікроскопічний аналіз дозволяє виготовляти набої до пістолета та гемолітичні ін'єктори. Шоу. Це яким чином? Придумав. Ви ж 98-я. Це яка? Тепер ви можете створити набої до пістолета гемолітичний ін'єктор. Хуєть. До майстрування. Новий предмет мені шляхом їхнього поєднання отримати нові рецепти завдяки аналізу зразків крові за допомогою лазерного мікроскопа. Ошалеть. Так, брух. И 60 крови. Генетичный инъектор. Клетки незараженной крови. Запобегаем мутации трупа, потому что, ну так. Або когось шотнуть, або набоями. Трохи інша головоломка була у 3-й і 4-х оригінальних гульнях. Ну тут у Огрі щось нове. Що тобі підказувати, куди треба ходити, а куди не треба. До патрон лежать, що буде далі. Та не треба, я думаю. Розбираємося. Captain item using the plot intellector. Покуль доследуем, покуль не захрас. Ага, так, а тут у нас уровень доступу уже потрібно. Ну окей, зараз розберемося з тим зомбариком.
який там блокує нам шлях. Вимкні світло. Не подобається світлота. Ну, поліклініка ось далі до Леон не так було цікаво. А я одразу казав, що Леона далі це херовий варіант. Занадто яскраво, ну вибачте. Готове? Це готове, ага. Я вижу, що можна було, але вже не замінав. Не раздражнял. Как не забудется. Ебать! Я ж першого уже бачив на інш. Все одно замахується. Ёбнешься. Ну иди туди. Треба зробити гру про апокаліпсис, де з'явився вирус, який вбиває мозок. Людство все вимерло, крім болотяників. Але так як вони кончені, самі себе перебили. І залишилася одна сім'я, яка вижила, але в них тяжкий алкоголізм, вони постійно б'ються між собою. В кінці головний герой приїде в секретний бункер в США, де є документ, як воскресити людство, але головний герой, поки буде підніматися до потребіння, впаде з неї, бо сильно п'яний і геймою. З реками фігачиться. Ну, один стрел у меня не хватает. Спидранить я докладно не збираюсь. Бля. Хуёво. Монетка. Зробити переклад гри на всі мови, крім болотяни. Да. Когось із болотяників робити головним героєм, це вже ніяка херня речу. Болотная херня может быть героем. Вот в чем питание. Так, я тут мог бы кровь собрать. Время. Патля вон из моих поливали. Заткнись, кажу. Ага. Не ножик. Так, гучно. Так, ты у нас ногу триггеришься. А я тут радиовая по... Ну, хочу выходит, а? Ну, кого ще вибрати, коли такі кончені, тільки в них є. Ну, так, логічно. А ось все тихо. Так, підтягнули. Я ще й набої собрав. И тут криві собрав. Так, що ми тут маємо? Брук.
А може ключ-карта яка? Ні? Я вже зіставався. Травинна монета. Є монета. Говно. Вітець. Заміна сейфів. Усьому персоналу. Ми оновимо такі сейфи у установі. Східне крило, перший поверх приймальня. Західне крило, другий поверх бар вітальня. Східне крило, перший поверх розмити нерозбірливо. Останній сейф замінить пізніше. А пароли ви не хочете сюди? Холера. Вся озвучка в грі буде бля, сука, ёбаный похмелье. Капец в себе там ідея. Нормально. Так, ну щось у нас не отримлюється. Чекай, тут ще є. Ну, вибачай, хлопче. Оп. Тихо, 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 тихо. Нікого тут нема. Боже, і шухляди позиціонені. Ладно, замахал. Обоим морналась. Опа! Пострелял. Ёбаный свет! Щось до гэтага доктора я не вельмі хачу. Пу. Так, щось тут у этом крыле ніяк не зрозумела. Заражена кров. Лазерный микроскоп. Пункт охороны. Там зачинено. Простой замок. А, нам отмычки треба. Сейф. До кабинет. А там же ж нема у нас готовых самых паролем. Так, кімната очікування. Там... А, і був шлях до сходів, а я щось сходи промахав. Але головний плюс робити головного героя болотяника можна над ним знущатися максимально, показувати максимально. А, ну, сказати так. Типу як в житті, но... Ну, або так, будь згадувати. Ага, він туди змістився. Херово. Сука. А, это у нас подается сходит и тени. Ой-ой-ой. Дякую, Олександр, хлопці, за неї. Дякую за підтримку. Мяу. Зараз послухаємо пісеньку.
Дякую за пісеньку. Та доволі тут молодіше, до речі. Дякую за підтримку. А слова, ну... Ще згенерувати слово, там музику, ну... Що маємо? Але все одно часом доволі добре отримується. Дякую за підтримку. Ой. Красота. Да. Бля, сейчас побегу. Щось я критов увогулі не бачу. Які повинні той самий янот видавати. Цікава, конечно, механіка крафту набою з крові. Это вкусно. Там. Так, у виніку я пронесся не зовсім туди, куди треба. Рофл якийсь, гляну статистику останніх стріма, з 10 унікальних глядачів, 38 з Польщі, 33 з України, 12 з цієї країни, 5,56 з Ізраїля і 5,56 з Пакистану. Ого. Ну 150, непогано так в этом онлайне. А, гости сходят. Як мені тепер стримати. Боже, є ще один янот, є ще мінус набої. А монеток-то колька? Где ты там кричишь? Можно мне ножик? Каких енотов собирать? Бляха, их там два. Херово. Ну, окей. Раз. Так, это нема. Упс. Кур загналась. Ой-ой-ой. Как бегаешь? О! Ебать! Пиздош. Перш пошел. Та навичок, яке мало дуже часто, теж за їхніми рухами полишити хвиляння від них. Херово! Мені зараз так неблаго откине. Ёбаный свет.
Отак ось. Ну, казино я ніби отгуляв. Єдине, що там травичку одну не собрав. Можна зараз забрати. А, забрано. Осень. Якого фіга я можу сам на себе скарбу кинути, ну ти чо? Які пришпіли підку просто, не, да. О, зато не треба єнота на новую збивати. Як кнопку заблокувати? Ні, для того не треба. The front teeth go deep in the heart, perhaps. Фоксі, щось кершне твоє. В себе на канале. Вот эти вот херня. Готовы. Что я еще збирав? Лишь ставить треба. Ну что, сердце. Зачиняй дверь-то, алло. Друг. Врач крови. This might be useful. Треба SSD купити бажано побільше, але ж курва ChatGPT і SSD на 2 ТБ коштує кланс. Ага, зараз это пиздец просто покушать. Давайте не будем зараз забивать этого. А хуй выключился.
хоча б ПК, я б 6 HD не купив би. А яны не такія танныя, як можа падацца. Я уже быў падумаў наконт варыянту з рэйдам. Але не. У выніку абыдзецца по кошце як стыне. Ой, сколько. Але, канешне, глядзі, калі па тэрабайту там по 150 рублёў, то там 6 таких. Ладно, я пишу, ты 6 терабайт атрымаеш, поєднавши у рейд за той же кошт, ну ладно. Пам'ятаю, в 2021 1 терабайт 1200 гривень. У нас зараз щось... Навіщо вам стільки місця, взагалі 1-2 терабайти, взагалі вистачає, якщо інтернет гігабітний. Чи дуже швидко, можна за 15 хвилин написати ігри. У нас в Беларусі ось немає гігабітного інтернету, у нас максимум 500 мегабіт. І то коштує як дурний грош. То на 500. Зараз 200, то 15 баксов за 200, но... Так. Допустим. Лучше. Жесткие диски. 1 терабайт. А, ебать. Угу. Не, нихера не выгодно. 277 рублёў, и это Барракуда на 7. Не, ну Барракуда на 7200 еще нормально. Жесткий диск Toshiba P300, 1 терабайт, 7200 оборотов, буфер 64, 3630 рублёў. Ну, это 6 каля 1200 долларов. Ебанешься. Ну, припустим, 6 Барракуд за 277. Умножаем на 6. 1600. 6 терабайт. Загнанная. Давай пойдем SSD поглядим. А за гигабит? Гигабита у нас нема. Только полгигабита. Дык у рейд можна їх поєднати, SpongeBob. У рейді вони будуть хуткі. Или що таке рейд? Так. Бляха, 1 терабайт уже 1600 SSD-ки. А Data Legend. Один терабайт. 350. NVMe-шка. Exegate.
Так, 350. Не, ну карацей, яно не тое, каб выгодна было. Невялічкая выгада але ну лепей ўжо SSD в такім выпадку. Это маловато. Ну дык і па кошце там 30 баксаў за паўтэрабайты. Ой, за паўгігабіты. Не, ну можа трошки менш. Што там па курсу зараз скажу? Так, 60 рублёў, 20 баксаў. За паўтэрабайта. 500 мегабіт. Так, спасылку зараз я гляжу, мне гэта трэба глядзець з гульнявого камп'ютара. Выходзіць на Twitch, там глядзець. Докупив 4 терабайти, де підвищені ціни на одну плашку, взагалі не знаю, навіщо стільки купив. Нехай буде. Ой, так, циц. Гульні растуть, капець як. Бля, Корх, а ты можешь кинуть еще раз по ссылку? Мне что-то не показывает. Историю. А, не треба, все, погрузилось. Ну, калі там гэтае самае, ага, дзякую, ну я уже. И такая вероятность, что... А, не, зайшоў. Просто, что без этого, без VPN, оно не того. Кольки нахер! На 8 терабайт. Ебанись, там просто комп можешь собрать. За гэтай кошты. И добрый комп. $4000, я ебал. Ну, 60 рублёў, я трошки з курсом поебался, но... Подаецца 60, я зараз яшчэ праверю. Так, интернет. Не, 60 рублёў, 20 баксов. Ну, все одно дорого. У вас же ж, кольки там, 200-300 гривен за гигабит. Это разъёб просто. А у нас вот такая срака. Я плачу 40 за 200 мегабит. 40 рублёў. 38 може. Щось такое, но... Ай, шумно. 2 злотых за 5 гигабит. До речі, подається по курсі злоти майже дорівняється білоруському рублю. Зараз погляжу. Блять, Google капчи своє почав. Херач мне. Google. Какие велосипеды, как мотоциклет? Один польский злоты это 0,8 белорусского рублю. 90 рублёў, ну за 5 гигабит. Ну это яшчэ добра.
есть. Ага, ну так вот. 45 бачей. Но. Не, ну за 5 гигабит, ты ё-моё. Добраніч, Фоксі. Дякую, все діло. Ой, сьогодні КС-ка буде. А ну, відкрий. Добраніч, тихої ночі. Ну, у вас там ці? А, ти рубль. Ну, як сказать. Блин, на что я побег? Ётина. Этих поганых лукаюсь. Жу. До речі, з лівого боку кров була. Хочете розіграш бана? Ні, не треба. Трохи злунарич. Але на ділі тільки 2,5 вдає. А провайдеру щось це казав? Бо що це таке, а що і не? Пишуть одно, а оно не відповідає. Ну, это я лічу несправедливо. Щось чат. Не треба. Ты, Лунар, чекал по Кульфоксе съездить, что? Здорово, друг. Еще раз докладней. Заскринула. Ну, спать, Лунар. Жартовался. Нет, я не удал тут зараз. Прийшовся, я кров не собрал. Скажешь, щось не сподобається, стріляй. Та не скажу. Чекав вдалого момента. Ага. Бачив працівників провайдера, тому добре, що він взагалі працює. А, ну так, я ж пам'ятаю, що ми розповідали, як він там подлучали щось. То за електриком ми розмовляли. Може, цікаво, забув щось. Блін, як би мені туди протиснутися і забрати тут. А гэты пофигу. Давай помогу прибрать, а? Да помогу. Что, никого тут нема? Хера я її розкарачував. Польський працівник провайдера, той чел, який всю правку підключав. Не кажи. Ну ладно, 3 хп, а набої марновать на витых.
Звук ёлопал. Не вельмі ты хочешь. Долягай спати. Не, ну він ж підпереджає, коли рекламу. Займається справою. Так, отримався медсестру, треба в першу чергу уйобать. Вона трошки бруду робить. Хочу про твій сон. А, так ти можеш просто відпочинок м'яка використати і інпутись. Що він там мав на увазі? Чому до тебе в автобусі він пробан чи ні? «17 набоїв». Графічно ачмуреньше. Геймплей на загрейс так само офігенський, бо это все ж таки жахастик, а не горор, як я вже. Як і треба. Ну, ля, вон як завжди починається стрільба. Але загрейс і тяжко, конечно, гуляти. Але пиздец, бля. Кому-то. Дарина Віям, дякую за фоллоу, розпрошаємо, танчики. Так, хайп. Гидшо! Вітанки. А, це той, якому шум не подобається. Дякую за фоллоу. Прийшов, мені стукнув просто по голові за те, що тут шум. Шуму що видає. Ось ти шприц говнистий, який нас забив попередній раз. 9 набоїв. Що, як справи, нічого не спіть сам? Ага, трошечки кривіз добили. Добре. Ладно. Минус набой. Ой, только не... Бля, я знал, что ты якось по проходженню резику? Ну, непогано, поки тільки один раз від'їхав. І то я не так давно от медсестри, ось якої якраз літерально зараз забили, якої я не ведав, що там я на ваншоті цим шприцом. А так кайфово. Ось. Я ще от вияви відсутності лагав кайфую, бо я тут тиждень тому перейшов на CSU комп'ютеру для стримінгу. Розгрузив гульняве і увогулі зараз і кайф. І трасіровку поставив на високо, і агулом графіка на високий. Глядиш на усіляку пригожусь, кайфуєш. Завжди кайфово. Так. Згодне. Ну, ми всі частки пройшли, кроме Вероніки, бо Вероніка, ну... на консолі. Чекаємо, коли вони ремейк зроблять Вероніки. Ну, вони ж уже анонсували, а я тільки забився. Ті казали вони дату, коли вони планують? Ні, год, принаймні.
Рулетка то на цукерки. І можна з 50 гемблить. Ну, цукерки у нас ідуть на мемчики. Клішник меми 2, клішник меми 3 – це спис команди додаткових нагород, які ось не утиснулися у бали каналу. Ось. І замовы трекаў, але калі чарга ўключаная. Калі у мяне над головой есть плашка самого того, что там програецца музыка і чырвоная фігнюшка, то что замовіць трек з такой командой, тады можна замовляць за эти цукерки. Шо, Токур? Я щось пропустив, може? Тема. Хочу 8 рейдів пройти, але мене впливати. Може на айфоні пройти безкоштовно. Я не уявляю, як там портують таку велику гульню вже на телефони. Ну, ранее, конечно, было дивно, коли Doom там на телефоне запускали, я пам'ятаю, коли там у батьки MPX Motorola была 200-я. Не, 920-я. Пам'ятаю, 920-я с камерой была. Не, не будь 200-я была. Ось, и там была еще первая Windows Mobile, и как раз таки там можно было Doom гонять. Круто. Диви, я людині порекомендував твоє казино, вона програла. Буде якийсь відсоток на перебиральній системі? Ну, это виключно на ваш страх і на вашу ризику. Death Stranding є на айфоні вже. Йо-моє. О, він шо, бач. Виграли. Але їх можна накопляти і на мемчики спускаюсь, або на треки замовляти. Завтра у нас КС і буде... О, адмичка. Нарешті. І буде музика, яку можна буде замовляти. Звичайно, щось замовляє або Фоксі, або Корф, а інше мені як не цікаво, я не веду. То мені теж дивують такі ігри на телефоні. Ну ось. Добраніч, анігілятор, дякую, що посидів. Ви побачите, доброго фон. До побачення. Так, стрічку я з собою не брав. Так у мене їх не мав в ogóle, що ж правильно не зосталося. Але, до речі, друкарська машинка у нас без куфру побач. Але бачу вазу. Притом я зможу... брух. Можу трасуванням променів вибирати на телефоні. Я вже гляжу, яке там травмування ніяке, що. А шо гэта куфру-то нема побач з друкарської машинки? Шо? Не канон. Так. Експериментальна група з трансплантації штучних органів. Окей. Повідомлення провідного дослідника. Боже, що ж у мене вже включено. Моїй секретарці я кудись подів ключ від навісного замка скриньки головоломки. Інші керівники не мають про це дізнатися. Тобі потрібно непомітно знайти його до зборів наступного тижня. Якщо не знайдеш, візьми пляшку з їдкою речовиною в конференц-залі і розчини замок. Фіга собі. Так. Та конференц-заля. Чекай, на другому поясі я скажу? Ні. Конференц-заля. Взагалі було б в мене не 128 ГБ на телефоні, і не крав би я КС, міг би все робити чисто з телефона. Не, но с телефона гулять все одно, незручно капец. Можно, конечно, взять там, поглушить клавиатуру мышу,
при жаданні. Але доведеться донабивати там. Ну. А чекай, а я? ESB уваход Т1. Не, ну я думаю, есть. Так, ось пам'ятаю. А, ні. То у мене на PS полове було, получалося. Як у мене у батьки. Була бездротовая мембранная клавиатура с мышкой, и они подключались раз приемник. Ваш приемник, PHD Hub. Но, пошли разделить, ну, як буде приймати. Телефон. Геймпад нормально. А, боже, геймпады ваши. Дед не разумею. Это повідомлення дослідника. Так, конференц-залю ще я шукав. Де вона? Відділення реабілітації. Оглядовий кабінет, кімната очікування, лабораторія крові. Ні, ну конференц-залю я щось не бачу. Другим поверхом, напевно, все ж таки у сходнім крилі. Я пробував клаву і мікрофон приєднати, вистачає. А, ну, заліпаємо. Так, ага, гейти замок нам треба розчинити. Зрозумів. На задньому плані скринька головоломка. Угу. Мишку, на жаль, не можна. А ти спробував мишу і клаву? І не звучається? Ну хіба що некий взяти набор з убудованим приймальником, який буде розлучати ті потоки. Ти чекай, а його ж просто в рішенні. У мене ж, бляха, у мене мишка ж, ось яку я там набив, має просто переключення до Bluetooth. І все, підлучаєш її по Bluetooth і все. Я, до речі, думав, може спробувати до телефону підлучити, але не можу. У кабінеті голови правління з Мітчелом Беннетом. О, пишу, що можна. Ну, ось. Так я тобі кажу, ось, що можна мишку з Bluetooth залученням. Система не підтримує. Ну, ось так само були переглянули. Ну, бачиш, ти ж можна подумати щось. Так, 40 крові мало. Ну, такі собі картини. Що я надо танцювати? Шо? Бояться нема чого. Вже холодно. Кудись так само там некий кайдан, бронзолет. Кайдан. Думаю уже. А, это годинник. Ебать! А сюда він зайде? Награйся зі мною. Oh, what the fuck? What? Як вивлекться було. Ти сюди протиснешся? Ти не сміятися? Да не сміюся я. Распределить, дружок. Хуя себе великая холера. Коли ти думаєш, Спанч Боб щось злякався, як щось з'явився. Йома. Прихожу. Ты сдурнеть можно. Ну уж я дайте меня не злякать тяжко. Я просто напевно закричав би, не злякав. Вау. Так что, ты не даси мне пойти там? Ну, ты не хочешь сходом спуститься?
Трасса. А там же ж охорона, я так розумію. Жри войну. Як невежливо. Ну, поглянь. Ну, напевно, мені його сходами треба було витягувати. Здоров. А що він дупи ходить, мені цікаво. Шал, чуєш там? Шумять. Що, побачиш її на суціні? Не пробачу тобі. Ти на пришпілі, гауніна, ти їбуча! Откуль ты видишь, что я там? Пиздец. А, мы выжили? Иди нахер. Я там побачив. Ровно ж на меня йшов, гад. Браслетный идентификатор, рівень 1. О, сюди. Ось это мне і треба. Рівень доступу першого рівня. Що тут у нас? Про. Дирекчи. Давай. Еще не собрал. Место скончилось. Срака? Так, я довго. Сейчас шмат. Та йома. Всього корисного. Я зараз здохну. Блять. Лут меня не забил. Код від сейф в оглядовому кабінеті. Оу. За фотку. Чи... А, не, у нас же записывается. Мужик, зачекай трохи. Ну, бля, ну що ти починаєш? Ну, добре, що розмовляли. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, это... Дай прости, ёб твою налево. Ну, пизда мне. Вось и другие раз объехали. Прогнусь меня загубила. Я надо еще живая? Хуя себе. А, не, уже не живая. Все. Бля, зачем? Штука. Так, картка у нас використається. Від нам треба. Ай, боженьки. Ну, в этом разу можно не забудь кровь собраться. Мы что намагался натиснуть? That's too effective. Да куда ты головой хитаешь? Так у меня не было с собой стрички, а там мне не поклали.
І у мяне ўжо ўвогуле іх няма калі што. Так, ну код мы пакуль не ведаем, напэўна. А, сур'ёзна? Я магу зараз забраць? Цікава. Так, 30 у правы бок, 10 улева, 50 у правы. Як это запамятаць? 30 управо, 10 улева, 50. Бляха, я гэта працую. Ніколі не патрасів не разумею. 10 улева. Раз, два, три, 4, 5. Не? Так, до 30, до 10 улево, бляха, лох, и до 50 сюда. Ё-моё. Монетки. Нормально. І крыві не хапала стварыць. This might be useful. Ніби все собрал. Ты их триггернул, чекаем. Холера. Прагность, которая убила. Пиздош. А, не побачил. А, это, до речі, та сама медсестра. Брук. Так, монеточки. Нотатка и... Ага, вертается. Еще та мадама, а то стоит.
До речі, Курк, ти ніяких розривів, нічого такого не бачив, подається, так? Все добре, я думаю, ти не писав би. Пролагав. А хуй зачинен? Бля, я лошара. Ну, ти ж, звичайно, інші боки знищиш. Давай, мужик. Вертайся. Що я тут став? Ти знаю. Ладно, спробую проползти. Так, зато пьяно тут уже не треба отстреливать. У нас плюс один сэкономленный набой. Так, сейчас это был первый червоно. Подступная мадама. Он шприцом. Кривый каток, не потрапил. Да ё-моё, знову. І зараз прийде настушить попики тої. Давай шукаємо. Лежать. Куди? Що? Жо. На стрічку мне у любого не хватает. А, ось даже нужно поглянуть. В конференц-залі якраз таки лютим керунку. Угу. Керова. Там вот скриньки нема, куди запхати, що покласти. Що з цим робити? Вай.
Так. Його до одмишку використали, питання, що там лежить. Куда он поделся? На свое место пошел? А где вы ты? А, там, ладно. Мотор в тишині. Так, або тут використаємо, або... Давайте там можна. А что, Волод тут больше не ходит? О, здесь, блядь. Вера. Ай. Цікаво, що ж там заблоковано на другим поверсі? Прийшов, подається. Ага. Можем прослушиваться. Заварти горбатка. Угу. Заварил трохи на ней. Рідкісний метал. Суміш титану та цирконію. Поєднайте із зараженою кров'ю для вигляду набоїв 12/7. 55 мм. Это набито те самые набои? Ага, это я не самое. До речі, може тут траву можна позбирати? До речі, так. Тут же ж целая ванна. А, таких проблем, что мы этого еще не можем, не умеем робить. Мимо схемы. Ну, нормально. Разжился. Целая ванна крови, и все, что она смогла собрать, это 110 очков. Зрозумів. Друкарських стрічок, до речі, можна наробити з таким-то пожар. Скриньте його. А тут я ще зараз не збираємо. І, до речі, можна зайти, забрати за монетки. Что там досталось мне забрать? Тихо. Никого тут нема. Так, 6,4. Я могу там 2 речи забрать. А, 7,4 надо. По 40 коштує. Ну, добре. Use 3 microsamples of infected blood. Очилочка. А можна одну достать? А, дякую.
Ой, все, я зрозумів. Все. Так, атрымліваецца, я разжыўся гэтай херовінай. Рідкісний метал. Давай. Маємо набої. Ну, короче, кайф. Живі. Але все одно зараз треба там, де казино, звести. Упс. Не этого боку. И забрать там, отрымливается схему в этого збирача крови, я так разумею, подвести ее між вона. Здається, він пройшов. З іншого боку не заходить. Доволі глуховато, я так розумію. Добра, нарешті. Так, джинкам. Пачинку. Да, побачення. Тихо ночі. Зробив, щоб мишку можна було під'єднати. О. Як? Рюкзак, привет. Так, ізоменео. О, так, збільшує міськість крові збирача крові на 150. Зняття міжучі зі збирача крові для збільшення його міськості. Кайф. Що це за жовта херня? Весіння. Покращив владіння зброї та збільшив вогневу міць. Ага, а это? Збільшує максимальне здоров'я. Ага. Ну, мені подається від корисні буде. Тітою... Чекай, гэта може... Я дурень. Наадварот треба було. Ну ж не заўсёды, напэўна, дзейнічае. Бля. Гэта більш максимальны запас здоров'я, эфект пастійны. Боже, які лох. Тупо як на компі відчувається, але бічні клавіші незвично. Ага. Не можна зробити, щоб вперед-назад переміщала. Але я поки говорив інформацію, дізнався, до айфона можна Ethernet під'єднати. Отак ось. Нормально. Мені треба ще 3 монети. А тут є ще кров, до речі, можна поспірати. Були ведра. Зараз я на автобус злетаю.
Реально все робити. Ну, як сказати, где ж там не запустиш, бо систему Mac. Ой, тепло. Треба менавіта ўсё адаптавалі, понятно. Але ну прыштына, што функцыянал такі неблагі атрымліваецца. Ага, колькасць паляпшэнняў яна трошки абмежаваная, якая можа быць. Дякую. Ось, за мной можна пабачыць, дзе паказнік здароўя. Ось, паказвае выкарыстаныя гэтыя жоўтыя і сінія шпрыцы. Купити хаб з HDMI і Ethernet, поставити його там, де в мене камера, під'єднати до монітора, інтернет, геймпад, мікрофон і через програму для стрімів зробити ігровий стрім по резіку. Ну, тільки треба в App Store набивати той резик. І ХВ, як воно там буде стрімінг витягувати. Бо коли лінь вирвусь в мой бойс, ліць витрімлює. О, Спанч Боб, він щось з цукерочками. Ну шо? Цінова частина резика безкоштовні на iPhone. І халерисні. Нормально так. Де це він пройшов? Ага. Сейчас сильный раш. Я навіть не уявляю, яка частка номерна. Там більше стільки витих асасінів. Здурніть можна. А сюди отмичка, може, потрібна була? Може, я лоханусь? Тестринг з 235 баксів. Ну, відомо. Податок генія. Як кажуть. Я ж здесь бачу, тут ще ведра прибыля. А, далее ось есть. А нам, до речі, все одно сюди повертатися треба було. А, і на кухні ще кров була. Ну, про кухню. Не забудь сюди так перекрити. Мираж мені сподобався, мабуть, саме кращий асасін за останні роки. Ну, тоді кайф. А у тебе якраз таки iPhone же ж, SpongeBob? Якщо ти можеш ось так побавитися. Devil May Cry безкоштовно. Ага. Ну, отрималось то ось. І не треба було набивати. Блять, я на сюди йде. Говно! Це Міраж дуже гарно оптимізований. Угу. Ну ось. Прийшов уже той час, коли уже топ-тайтли пошли на это самое, стали доступны. Можно гулять на телефонах. Божечки. Бывает, слышь. Прогрес. До речі, купити якийсь портативний монік, який через Powerbank може через iPhone ігри стримати. А є портативні моніки. У мене в 4К стабільно більше 100 FPS на ультрах, де без фреймрейту тільки з DLSS. Ага. Ну это уже на компьютере. Просто у меня знову за iPhone йшла. Не, ну кайфово, на 4К.
Ну, в плані, коли світло не буде, так же є. Угу. Дивіться, такі моніки, прикольна штука, я дуже гарний навіть. Ой. Боже, як же прогрес летить. Справду себе уже дедом відчуваю, ебануться. Боже. Колись щось там чорно-біле вулі на телефоні на SLI 40... SL 45i гуляв, Siemens. Такий ось перший крок до смартфону. А зараз вуль. Так, Watch... Ноутбук не прослушай. Ебать! Конечно, обновляется с затримкой надпись. Я думал, это выправить колера или нет. Назва. Ну як нудно? Не нудно. Ноутбук. Не, ну з іншого телефон просто калюний буде, напевно, не? Стоп, а я ж десь є ще кров бачу. А, на кухні. Коли я вдома сиджу, мені ці портативні не потрібні, та ще у мене є iPad, а це теж портативний монітор. Можна через додаток виводити картинку з PlayStation і грати де завгодно. Ну кай. Ви живете ваші геймпади бездротові і справді. Іди сюди, чули. Де хочу ложку спокойно, так. Какую-нибудь приладу как примусовать. Монитор, да. iPad, и все, кайф. Боже, 10 я не собрал. Ну, треба вертаться. Не порядок. Молодец. До речі, 5G взагалі охуєнно. Хоч в кав'ярні, хоч в парке ігри стрім. Ну, ти казав, у вас не так давно почали розповсюджуватися, у нас подається так само. У вас хоч і інтернет не лімітований. Не сюди зайдете, ні? Як вообще ігри регулярно якісь нові виходили. Но... Конвейер так само херово. Гнилая індустрія, конечно, добре подросла, але... якісних релізів. Не то як капшмат. Ранку з'явився в районі, де я жив. О. Поэтому... Так, где я сховал? Стрічки. Одна монета у мене стоїть у загашнику. Треба ще 3. Тут у мене по мобільному... мобільному... Боже, що откуда я це вийшов? Коли уїхав. Коли уїхав, ну класик скам. Теж мегабіт на завантаження, 100 мегабіт на вигрузку. Ну, конечно, до мобільного я ще картинг свій головний стабільний брав. Але, ну, на таких уровнях, думаю, там уже не такая великая проблема. Что за все? Ну все, кредит позбирали. А ё-моё, кредит пустил. У нас хоч законом не заборонено, але ці єбани теж майже інтернетом. А?
Так. Чекай, де? А, у приймальні. А, казино, йом. Я щось на кухню потом. Таке, як пінг 95, я не знаю, наскільки це проблема. Ну, для змагальных гульняў жадана ўсё ж таки менш, але гулялі да гэтага і з такім пінгом, і гэта лічыўся адэкватна. А зараз жа ж ужо 50 пінгу і это ўсё пачынаюць скаргі. Сюды ідзе. Все же ужасно стенями. Идуйте треки. А, 4 ранку, холера. А як? А як? А, 8 я допустим. Шаф лимонад. Дозволено безлім, але безлім під бачив на повній швидкості і щось долетить після. А, ну у нас так само ось зробили, але до гэтага був повний адлім. Некоторых операторов я был сидел на таким. Бежи. Складем клеточку, напевно. Все, одна спичка под захование. А, я ж там есть сейчас другие поверх, блять, не зачистил. І зачистив. Але зараз не померся, бо треба на другим поверсі вже заховатися. Вот. Шмат чого заробив. Блін, якщо не буде падло, спробую щось з телефону підробити. Ну, спробуємо. Дню буде 35 градусів. Ох, їбать. А у нас так дотримується так само, гэта холера хутка прийти. Ага, завтра 32. Боже, ні. Ну, у неділю трошки полегче, ніби. Ну, докладно, ось треба увечері стрімити. Ввечері можна і прокинутися. А-а-а. Говорят, что жди. Здорово. А, я стрелялся. Было. Ну шо, когда это полу, то можно же половаться. Прокинуться. 6-1 мая. Ё-моё. Здорово. Добренько, добренько. Я сидел. Бачу, добрый починку. Добра. Вы дозволите? Вы дозволите, я пытаю?
Ой-ой-ой, я забывся за себе. Ебать, не сяки меня! Всіх стурбував. Та бранж, корх. Тоді до вечора сьогодні. Ой. Зараз мені ебнуть по голове зону. Готово. Медичный инъектор. Окей. Ага. Потримлював. Так, я тут еще клей мог забрать. Ты шок, не такайся. Не тягивайся. Из-за того, что ноутбук и ФПК лежат в кімнаті. Ну, это по-перше, по-другое, у меня сонячный бок. А по-третье, мне у нас еще игра чего-то отключили. Кайф. Короче, полный набор. Пристрій для ведення ліків екстрених ситуацій. Повністю відновлює здоров'я. Добре. Так, мы можем... Что подоследовать? Мы там первого играем бал. Микроскоп. А, и там еще зараженная кровь была. А, ну это плановое отключение. Столетнее. Так, архив там есть. Открытая холодильная камера. Так само ключники потребные. Травичку не забрал, если нет. На третьем по версии какой ничего. Так, отпрямали. А, там еще есть. Гараж, кабинет коменданта. Кабинет медикаментов. Зараженная кровь 73. А, это третий уровень допуска. Это у нас щось на кшталт візниці було. Видного крила. Так, чекай, лабораторія крові. А що там віри ширим позначення? Блядь, эта хуйня тут. Вот так ось. Полшинч ты полстав? Ты не охуел? Пиздёж полная. Дружок уже тут. О. Херово. Давайте тут изгоняем. И скрипт. Какого ты боку? С того? Давно. Там есть шеф, кто серпит. З'явився, да.
На вихід було не дуже оптимізація, десь на 20% менше FPS. Ага. Ну так ось. Не, ну я поставив обмежування до 120, мне більше не треба. Курва, прийшов тут оборонять. Чуєш ти? Гандончик. Да лежи. Вообще купа набывая полетел Педро. Двері. О, до речі, можна потрапити до другого поверху, де вже до співачки, де була заблокована. О, пуфар. Стричка. Нормально. Это что? Гайковый ключ. О, у меня месяц кончился. Блам. Не бачу двері. Ну, холодно решому. Так, давайте заробим троечку моцную. Сховати. Три слота поки що тільки маємо. Так, гайковый ключ нам открыть. Там где люк был. О, отмычка. Ба. Друг. Зробимо зараз набоя. Саме це ті я на стрімах дивився і не міг навіть пояснити, вони крутяться і не бачаться. Ні, ну я пам'ятав, що є тут кілька тих самих, тому... І глядів по мапі, шукав, де і пригадав. Так, через застарілість інфраструктури реконструкція гаража проводитиметься в такі дати 21-28 жовтня. Вхід у робочу зону дозволено лише уповноваженим особам. Ніби можна зайти, але позаду ёсць яшчэ дзе нам вызваліць трошкі месца. Кабінет. Па-першае, сюды адмычку выкарыстаем. Ладно. Отрывается ключ. Ну ладно. Окей. Так, нам у той бок. Треба йсти. А, плюс яшчэ тут дверь, так само же шпіон. Кто тут з'явился? Ну кто? Приперлись. Лежит тоже, ну. Набой, сюди. Сюда торбочка, сюда. Я покажу.
Так, а тут нам так само лум спотребиться, як і до дверей на другім поверсі. Як зручно там зроблена оттульника підсунути той лом. Так, все, гайковий ключ уже не треба нам. Что тут? Штучне серце. О! Вось якраз так уже треба гэта подлучить. Померлые тела. Еще набой можем старить. Отбил набоя, наконец. Скриньки. Не холер себе. Богато? Богато. Кто сюда идет? Бля, сюда голод пришел. Ты гонишь. $40 набоя. Нормально. А, ну так, не, 40. Один уже у затвора. А хули он сюда приперся? Так. Пакет для переливання. Пакет для трансфузії повний зараженої крові. Використовуйте заправки збирача крові. Будь-які залишки крові будуть утилізовані. Це використати. Есть. Можно зробить еще стычки. Ну, пока так. Суммарно. Я ж у сутности это самое по колю. Два места. Только один замок по тишине. Ты курва сратая. Ой, бля. Это хуёвый вариант, блядь. Научилась бы ты трошить этой сраки. Ну это хоть без шуток, без жвалы, какие там бывали. Хайп. Сдохни уже. Не хочу. Ебать! Сам ты мясо. Вот ингалятор еще фаншот специфично вытрачать богато набоев. Ну так. Мадам, дозволите? Ебать ты, крикуха. Допустите меня никудись. Забезяпу, дай пройти. Пиздош. Я и не забивал? Я не хотел. Бляха, а тут шмат живых-то есть. Ты сдохнуть не хочешь, не? Заебал. Ну я экономил максимально. Набои-то. Да сдохни ты уже. Не, я стелсил весь час. Я не ведаю, откуда столько набоев взять. Слухай, ну иди ты нахуй, ну чал, ну на тебе уже набоев сошло прорва просто.
Сдохни, блядь. Блядь, еще не потрапил. Да сдохни, кажу, мразь. Пиздец. Ублюдок. Пиздец просто. Просто без набоїв за його застався. А коли я більше не розраховувався? на 3. Ой, блядь. Зарос. Это пиздец. Ну так, я щось хотел и забылся. Хотел подоследовать все по тым крыле, потом заховаться. Знову ж таки экономия. Так, я ж пошел на классичный режим. Ну, мужик, ну иди ты нахуй. Ну что ты починаешь, блядь? Я ж не шапаю твой святло, уёбок. Нахуй пошел. Тупорылые. Пошел Педро. Сдох. Так, хуевина сюда приперлася. Ну, я ставив максимальне складане, що було. Як реалі, ну... Это и было максимально складане, на том моменте было. Ну, что до конца не сдыхаю. Так. Викладаємо лишнє. Ти сидиш, але тепер в тебе ноут є. І можеш фільм дивитися і стримити ліжечко під ковдрочкою. Ну, я все одно гляжу з телефону щось. Бо ноут треба доставати з подставки. Плюс батарея у його, як сказав Алекс, не то, яка б добре живе. Така уже часом побита, скажем так. Плюс він гарячий доволі. Ноут. Але гук, до речі, добрий, конечно, для такого ноута. Ну, для, не в сенсі для такого ноута, а покольки это геймерский ноутбук, а его добрый гук. Ось. Ти можеш поглядіти у ТГ-каналі, я скидав, як це все виглядає, і ось моє обсталювання зараз. Десь там несколько днів тому. То було...
Так, ладно, давайте траву поеднаем. Складем. Вогник з того боку. Пойду спочатку кишені возьму. До речі, не забивати його. Как він сюди не зайде? Я дома. Здесь что было пошучого? Рен с того бокса. Ага. Да. Ну, короче, треба з магнуму бахать того говнюка з головою. Ёбаный. Стань десь побач. Вот той. Недалеко. Не вбити. Угу. Окей. Ну, давайте, може, зараз заховаємось таке. Стрічко мені шмат. Його я так міркую ліпі з магнуму пахнуть на самому справі. Що коли тут прийсти? Оу. Я заховався? Я ж не заховався. Казав, заховаюсь і пішов. Такий кот.
Ага, я брук не взял. Є? Записів, мені кухня. Ось тут я. Порожня пляшка, не дякую. Ебать! Их тут. Карло переливання. Так, а пляшку не переробить на брух? А, на житель. Аналізувати. А мені ж нема чого аналізувати. Я чую енота здесь. Ага. Давай не набоял. Ну давайте тут зачистим тогда. Курва. Ебашат-то Китая. Мощная. Ну може усьо? Нарешті. Половина монет. Окей. Ах ты ж курва. Ой-ой-ой, не поцелял. Не бачу тут вазу, можна. Не те саме. Тепер на трасі. Нічого нема. Ну, зато я нарешті хоч від покою гляну, бо... Вимушений був... Ага, сейф. Бля... А я їбу. Оп! Неймовірно надійний пістолет, Грейс купила його для самооборони з першої зарплатні. Розроблено в 1977 році, як службовий пістолет, та оновлено в 96-му. Хоча він не є стандартною зброєю, ФБР, Грейс і далі не можу провертати. Wait, this is mine. Чекай, це моя. Ага. Так, чекай, як мені тебе призначиться. А як призначить на які суми? Мапа.
А, чекай, ну з іншого єйний пістолет став на перший слот, ладно. Окей. Ну, крова позже, ну, місце немає ніхера. А можна той рознабити, які на А, вот що доступ спередити, блін. Ну, треба його вистрілити тоді. Ну, так розумію. Два набої всього було. Що, ви то все штуки? Ну, сейф, конечно, ще. Ладно, давайте тут херню забью, как уже спокойнее мне было. Вибачте, каже. Я регочу. Так, головне його не перенабивать зараз. Пістолет. Його треба просто отстріляти. Стоп, мапа. Це все я там оглянул. Кімната записів. А, я там не оглянул, да. Пошел таки, ага. Але места ни хера нема, ну ё-моё. Перевірка біографії. Об'єкт Грейс Ешфорд. Період спостереження 9-16 вересня 2026 року. Детектив МД Берті, детективне агентство РЖТ. Звіт розслідування. Працює в Федеральному бюро розслідування в оригінальному відділенні Середнього Заходу. Проживає сама неподалік від офісу, повертається додому пізно, часто після опівночі. Вільний час проводить вдома. Контактів з іншими особами не зафіксовано. Результати. Наблизитися до об'єкта важко, оскільки вона рідко залишає територію регіонального відділення ФБР Середнього Заходу. Якщо ви прагнете встановити контакт без зайвих підозр, найкраще зробити це, коли вона буде далеко від дому. Детальніший звіт та кілька фотографій надішлю пізніше. Но генія. За агентом ФБР сочить. В баре та лаунже. О. 10 улево, 80 вправо. 30 улево. Так, еще раз. 10 улево, 80 вправо, 30 улево. Улево? Да. Ніколи не зрозумію вже цієї сейфи. Монети сюди. Треба забрати, короче, ін'єктор тепер. На повищення пошкодження. Уже поотчинялася купа усього, тепер не ведеш куди податися. И места на все не хватает.
Яще. Йома. А в шафі. Марівний ніж. Ну все, буду на брухт розбирати. І набої з этого робити. Що не треба. Заховування. Звіт групи зачистки. Завдання знищення доказів. Дата звіту 20 жовтня 2018 року, 6:42. Операція з вилучення була проведена невдовзі після половини другої у готелі Ренвуд. Одразу після цього нас направили для знищення будь-яких доказів. Про всіх свідків у готелі вже подбали. Тіло підіслане вбивці також знищено. Нам неабияк пощастило з цією пожежею. Як то кажуть, хочеш сховати листок, сховай його в лісі. Цей інцидент найімовірніше визнається підпалом та вбивством, скоєним якимось божевільним. Будь-які докази, що пов'язують нас із місцем події, знищено. Ну ось тобі доказ, бери, Грейс. Лиш не бере. Балом. Так, теперь мне треба достаться до казино, забрать окошний ін'єктор уже на пошкодження. Що я мусив в першу чергу забрати, а мені не дійшло, що це постійне. Ефект. Мені ще хтось дихає. Прямо його. Що мені не подобається. Ага. Опа. Крапный каток. Блять, ну что я Сдох? Сдох. Фейк постійний, но я лох. Не зрозумів. Інститут покращено. Так. Теперь можно до куфру сгонять. Ебать. Как это прошло в снэшбок? Выпусти волнистый пистолет. Я буду скрыть Макарова. Так. Это я по примагному проберагу до того уникаю, як повстання. Бо покуль набою у мене не так багато, а там є ще в іншому крилі, не то, як я розібрався. Зачем, що треба. Так, эту срань можно выпустить. Так, у меня 5 стрічек. Ладно, я заховаюсь еще раз.
Ну так, так. Мені всього 20 набрав. 2 буде на револьвер. Ну, у меня, тут ты спрашиваю, один. У мяне ёсць матэрыял, з якога ён робіцца, ты набоі. Але нема рэцэпту. Рэцэпт нам трэба пазней вось здесь знайсці, я так разумею. Ну, то есть зразок крови проаналізаваць. Ну, паколькі ты яго забіваў, кажаш, рэвальверам, то бог не 10 його, або 10 ты знаходзіш, што можна на пол. Так, брух. Набоя. Пермікрилування і штучне серце. О, все, мяснік сюди поперся. Ну, ж ПКМ ставим. Так, ну набої уже поприємніше стало. Так, туди я навідався. Де у нас ще було замкнуто? Кабінет голови правління. До речі, можна там криві мене позбирати непогано так. Что не пошукаешь, называется. Зараз сотня буде. 120. Непогано. Яшчэ б трэба адмычку выкарыстаць у іншым крыле. Але адмычак у мяне 2, а вось куды яшчэ адна, я не веду, як прыстасаваць. Пакуль, падаецца, не бачыў замкнёна. А не, ёсць. Просто замок, вось экран. Рідкісны метал. О, вось яшчэ. Можна набоя. Ну, зараз тады ўжо і другую адмычку выкарыстаем. І штучнае сэрца таксама можам зараз выкарыстаць. Ага, ну, працей стабільна тут. Гэта скрыня, рідкісны метал. Так, говнюк паўстане, не? Ёбаный свет. Гэта пизда. Не з аднаго, дык з іншага боку.
А у тебя часто такая холера повставала? Ага. Ну я хаваю, блядь, змагаться, сука. Уёбок. Немає інгалятора, не робив. Як ж брух потрібний. О, пройшла, що ж киришки. Штучне серце. І що? І щось ще треба? Хіба... Легкі, напевно. Видалення легені витворні. Нічого червоного. Это що зараз тут? З'явилось одно. Яка ж срань. Так. Сховати. Ну и все по колю. Ничего больше нема викластя. Так, хіба що стрічку одно зараз використаю. Ну, коли ти брав саме чоловий варіант, то можливо, ті ти просто звичайно складаність брав типову, не класичну. Тому збереження є. Ну так, спробую. Звичайно брав, ага. Уже знайдеш того мясника. Він зараз бадяється. Так, это звичайний зомбак. Може не класичний варіант. Ні, трохи легше, як на стрічок, а може і ні. Не да, 5.02. Да вы, блядь, ёбнулись нахуй. Пизда. А, о, здорово. А я тебя шукаю. Jesus. Стрельбы не накрылась. А, и на оточилку дали. Ключ від комора. Ага. Липки на дотик. Блин, тут кредитує. Ёбнешься. Ой, я не до конца выбирал. Только проблемка у тем, что там теперь почвар сидеть. Якую я не знищу просто так.
А він вийшов від того, какое добро. Але він десь там бадяється. Ще одна його наявність відкерова. Так, дверки зачиняй. Ох ты что, и кривит тут. О, брух. Окай, робим инъектор делаем. Треба, напевно, з м'ясника кров витягувати, а потім уже потім. Брелок стеження знешкодження. Загадковий талисман, який діє проти кого лежить кріплення. Збільш силу та міцність ножа. Ай, не впало. Набой. Кольки. Один? Один. Ну, еще одно. Тут темнота, ага. Ну так. Какой чпаненький. Дякую за пораду. Ой, бля, сраку забити, ё-моё. Вернусь, втратил на трішки, мабуть. Но. Не, ну по набою до звичайного пистолета не то, как трошки больше. Ну пуль ты... Гандон. Oh God. What? А Марш подошел ему до страйка. А, это коптило ниже. Не-не-не. Запутался в кімнатах. Но у меня мапа отмалевалась, и в голове мне не все добро. Да иди ты в Педру! Гандонище. Крутится и шея пугнутая. Где ты зараз? Блять. Слушай, якое оно непокойное. Ну ёбаный свет, ну что ж ты... Ну что ты, сука, робишь? Ну я замахал, я так уже намагаюся подкрасить з одного боку в іншого боку. Гандон. Так не скажешь.
А обычно я не подумал, я на маму может так само голодная. Ну, хопить хуткость, он ранее развернется. Что за все? Не поспел. Слезь. Курва. Так, добре, з гэтым разобраліся. Давайте пойдем, где гараж, там подошли, да. Ну так. Уже не станет. Так, брелок мне в этом нафиг не упал. А, давайте заховаемся. Что шикуем на самой справе. Стричек ты. Да срать мне. Ось брух. Короче, редкая. Угу. Не? Перелезть не? Вот. Час летит не чувается. О, не подозрано. Не, нічого. Ні, да я бачив тільки трейлер, який Capcom випускали, то був самий початок, де ось та мадам бігала. А больше ничего не веду, я собі нічого максимально не спойлерив. Коробка для трансплантування органів. Напевно, легкий этот. Это не холодильник, не органы, пошли вот подготовленных зразків. Ёп, твою налево. Тап файлы. Не, у нас тут пока нема. Ну, інструкції користування гэтым контейнером нема, тому я его не открыл. Не бачу ничего такого. Ну так. Ну, нема ничего. Так не пробую. Разбираемся. Меня непокоит скринки всякие там, вот. Рожает. Да их достаточно. Пропустишь дорогу. А куды мне? А мне нема куди. Give me a fucking break.
Ну, подається, питання со скринками вирішилося. Угу. Oh, fuck. Какая он там сядить так? Ты ж, ну, все одно ж промахиваюсь іншим часом. Нормально так, конечно. С двух этих ковшов зайшов у покой. А, ну на геймпаде ж складання у шутера гуляють. Мышка простей значно. А, то на возьми. Ну, цікавність губляється від таких мувок. Просто. Але мазав все одно, серйозно, а там можна промазати з этим автонаведенням? Ну, ну так. Тут суєділно. Так, комори купа криві. З м'яснику кров є ще. Так, м'яснику я не забрав, до речі. Не повністю наводило, то допомагало. Не зрозуміло. Ну, все одно, геймпад і мишку, все такі різні речі зовсім. Да, у Crime Scene клінери тут, конечно, праці було б, ё-моё. Я, може, поза стримом я ще раз Crime Scene погуляюся. Так от він. Візич хочеться. Ще одна шмат крові. Вон, то ви грачі гарніше виглядає. Ну, відомо. Гіперзіляльність. Але на самой справі, хоч мені довелося монітору свою 23,5 отсунуть, далі від себе, как все разместить. Не все одно. Не так и благо, як я думав. Тоді не було OLED монітора, а тому грав на OLED TV. Ну, у мене VH-ки. Я не гнуться добре, не ведаю, як він за ледами. Ну, у сенсі, що їх VH-ки частей можна знайти вигнуті або вгнуті. Чи і PS-ки, які херово гнуться за технологією. Плюс VH-ки ще хвалять за те саме. За передачу чорного кольору. Ну, так і є на самій справі. Але за густінг лають. Але густінгу на самій справі на моїй Asusі на тюфі нема. А був на Samsung, але ніби зник. Ось, але дуже покращив картинку. Так, ну тут уже треба прибиратися, я думаю. О, критануло нарешті. Боже, капець у його голова хитається. Ой, ще раз критануло. Кайф. Боже, куди мені стільки крові, ну? Та ёперная ж мать. Треба більш брухту.
мене зараз один IPS 4К, а другий OLED 4К, і разом на столі дуже помітна різниця. Ага. Бля, ну 4К, ось просто весь стол, ну зато може ось просто моніторна база, Мара. Я пам'ятаю трошки марив об гэтых 3G7 поставить вогнутых ось так, ось літерально колом було 27 цалевых. Куди ти? Боже, чому то не продовжити, ну? Ой, тихо, не турбуйся. О! Ось і зразок краю. Лазерний мікроскопічний аналіз дозволяє виготовляти медичні ін'єктори та набої калібру. О, отак ось. Ой-ой-ой. Ще от дуже велика герцовка. А кольки там? О, я ще магнум. І брух, його можна нарешті трошки від крові позбавитися. Фу. Ну давай, напевно, ін'єктор. Препятствия треба буде міняти, а то буде зарані. А, ну... Не, ну я думаю, сучасные OLED уже ніби повинні були виправити эту усю холеру. Звичайно буває, що технології випускають, перші там частей за все з якою-нибудь сракою, замацовується это самое меркование такое, а потом уже выправленные версии, але уже никто это не пам'ятає. 4К 280 Гц, а можна режим 1080p включити, там взагалі більше 300. Ага, нормально. До речі, на ноутбуку, ось Alienware, 360 Гц. На його на дисплеї. Куди я зараз забрався? А, до місника трошки кривити забрати. Так, у ведрах по 60, бо мені все одно не хоче теміще. Боже, є ще пакет криві там лежить. Може помітити різницю після 120-160 Гц. Ну далі вже, конечно, складання її убачить, але ну плавність великая на буде бачна. Не, моих 144 больше, чем хапаемся, не стираем. Бо все одно відеокартки, які видадуть більш в пепіса. І просто вертикалкой уже тоді не обмежуєш ті ефекти. Ти. Так. Мне бы до лаборатории сгонять. Або можно тут на другий поверх. Такі нові ігри, що якщо видає 6 фепс, вже добре. Но тут і справа. Які там 400 Гц піксел. Добре, що вже DLSS і фрейм-генератор нормально зазвичай працює. Но фрейм-генератор же ж він на хвилиночку те саме.
задає інпут лаг. Що доволі неприємно. Так, набои 12.7. Ну, ось тепер можна покрафтити їх. Но я уже на сталкере выпробовал этот генератор, ну правда AMD-шный. У DLSS, я думаю, меньше у NVIDIA. Это проблема выявляется. А на что я туда попил? Тут же побольше есть. Доступ до скрини. Так, рідкісний метал. Ставте. 83. Не холера, что ли? А, у его 5 максимум в магазине. Так, Кроу. Камори ведри. Досить добре вже все запрацює, різницю не помітити, якщо не дивлятися прям дуже близько. І навіть інпут лаг вже ж відчувається, його ж там ж не треба приглядатися. А, по 50 ведров. Ну ладно, им из одного забрать. Чекай, по 2 набоя виготовляються? По одному? Холера себе. Нормально. Ага. Вітанки, вітанки, Дровкенсер. Ой, Дровкенсер. Вітаю, вітаю. Дуже радий. Державна України. Дуже приємно. Так, где я там кров еще покинул? Окромя того покою. На іншому крилі. Цікаво, а того волота, який за нами ганяється, можна з магнуму забити чи ні? Чи не варто спробувати знову? У меня аж на 8 набоїв подъявую. Якщо ось нема 60 FPS і ще вмикаєш фрейм-генератор. А. Не, ну так я ось, коли ми у другого сталкера гуляли, я якраз таки, ну, лічу, що все на одному комп'ютері було. Не відчував тої недохопи. Включав так, це правда плавненько усе, але той інпут лаг я махав. То жорст просто. Так, ін'єктор навіть його. Пу-пу-пу. Ну ладно, я напевно додаткові 3 набої викладу. Заберу зараз кров і заховаємося. А потім уже поспробую волото забити. Напевно, безглуздиця повна. Став збочинцем, проходив питання сталкер на геймпаді на телевізорі.
А чаму не? Конечно, добра аптымізавалі, нібы тут не падает, интерфейс там нават бачна, што её, ну, под консоли такія трошки спрошчаныя, якраз таки больш под гэтае самае под консоли. А там не точно на мышцы, ну это вядома. А там нема дапамогі геймпада, не? Ну я просто не цікавіўся. Ну я ж не геймпада пагуляў. Так, одна монета. Муличный инъектор. Так, ладно. Ну давайте заховаемся, ризыкнем дупой. Была и не допомагала. Это просто пробег на компанию поновили. Ага. А ту сеночку знайшов. У меня там 3 застались, які просто сюжетом недоступные. Скам максимально. Вот тут здесь. Давай наводься. Его можно забить. Ну, ты будешь выбухать, что? А отшивка? А дали отшивку. Defeat a chunk as grace. Так, давайте заберемся, что там им дает. Череп некий, брелок, око шпигун. Загадкова талісмана, яка ідея просто коли лежить в кишені. Збільшує ймовірність виживання при смертельній шкоді. Ой. Ну ладно, можно притримать, блять, слот, конечно, минус. А криві, до речі, з його нема, що цікаво. Ну-ка. Ось как поднялись из агресс. И на обои ее, и великий патч варпа забивали. Коды там тому лявону. Хе. Що, дід нехай на пенсію йде. І погодиться ще перед этим. Та ё-моё. Стопне. А! Куди? А, просто перемещать можно, ё-моё, а я все натискав. Що я роблю? Таке товсте і одне лайно і нема крові. Ні, так він якраз таки спочатку випустив усю кров, потім вибухнув. Так. А, боже, а там же ж, до речі, ж у тим крилі з'явилася одна холера, яку треба того трошечки укольчики йому прописати, прищепочку одну. Только осторожно. Это у них знову повстане цікаво. Не, ну гэтым разом Круин себе выпустил. Бля. Ты можешь раньше бог дадить? А что она за кута не вызирается опять? Гэты гад не хоче развернуться у інший бок. Ладно. Наведись по все у обиход.
Нормально. Бухало. Ну в этой без голов-то навряд чи не, на могут поставить. Пригадываючи передние пристанки, где там вырастали жвалы целые, не можно выключать такие варианты. Изолятор. Там код узровень доступ потрібно. Но нам тут еще купа луту, какая у нас на другим поверсе. Они вместе схватило. Они вельми, до речі. Тут метає там травичка, набої, все ще. Так, ну только попробуй развернуться. Уже і сукенка нещасная. Невідомо, як витримлює ти потоки крові, я не уявляю просто. Ну все, кайфуем. Так, я тут забув, що тут. А, тут семпли і так само, до речі, двері. Травичка. Порожній ін'єктор. А навушний. Матеріал для створення предметів. Використовують для виготовлення стероїдів чи стабілізаторів. Ага. Ну, у меня поколение. Оборотные. А може і є рецепт. Лазерний микроскопічний аналіз дозволяє виготовляти стероїди та стабілізатори. Ух ти ж, не холери собі. Запис в щоденнику Віктора. 30 листопада 2004 року. Дослідження мого наставника принесли свої плоди, і ця дитина. Вона має стати останньою деталлю мозаїка. Мені потрібно отримати дані цієї дитини. Я впевнений, це наблизить мене до його бачення. 8 грудня 2004 року. Організація змогла дістати мені медичну карту цієї дитини. В неї бракувало деяких відомостей, але була і генетична інформація. Я зможу це використати. Наші поліклініки радянські страшніші, ніж ця тут ще ремонти вон які. Ага. Не, ну, до речі, у нас непогано. Непогано у нас по ремонті в Білорусі, але лікаря відсутнічають. Бо 20-й год и больше вы повыезжали вообще. Ну, бо не дурные. Все здесь будут страшно. И отрымливать просто ничего. Изи. Стероиды стабилизатор. Так, что здесь что? Скрий потрібно. Вогневу міць. Ай, все. Зараз буде у нас кров. І ще підвисимо. Стабільність пострілів вогневу міць. Сюди. Лишаем и боевые здольности. Да ё-моё, зону я натисну. Чомусь все на ПК я натискаю. Мржає, там проходжу медогляд, і там лікарі білоруси і українці. О, ну ось, я так і кажу. Так, это я прочитал. Ну я еще отримлюсь тільки 2 грейди могу зробити на пошкодження. І все ж таки нам дадуть можливість, там уже і буде накладатися одно на одно.
А, так, можна яшчэ набояў спраўдзіць. Ці гемалітычныя неяк. Набоі пакуль я. Давайте вось гэтую ставім яшчэ одну. Гэта інструкцыя, щоб відкрити той бокс з злаганнями. Ну так, напевно, на другім поверсі. Так, сюди другий узровень доступний. Бля. Клей не хапає. Чекай. Є ж тут. Дотлінет. На медикаменті. Там є ще трошки кривія. Блин, тяжко оторваться, уже треба идти спать, але не хочу. Так, вестибюль среднего крыла, я упустил травичку. Не, давайте. Ладно, заберу, там можно на третью поеднать. Ну так, или не могу, не могу дорваться. Там же завел за это все. Але грати не дуже довго, я вже не пам'ятаю, за 10 годин прийшов к мамі. Йома. Ну, это ж не тяжко, это просто звичайно класичное все. Ты спрашиваю. Это не тяжкий уровень. Я, может, по застриму буду перепроходить на ничку уровень, а может и на стриму, не ведь. Если хочется. Там же ще поочиняется яка-нибудь зброя, яка буде допомагати. Ну, от шкафом. Не любить такое зробити. На вашому вже, но можливо. Ну, ось Михайль же завсюди платину робить. Пристанку. Пробил. Все. Таких новых игр сейчас нема, но полная жесткость. Так, рейдж, короче, да? Так, решена, какое расчленять? На тем самом зале. И хтось там цікаво так гаманить. Плаче. Сейф выглядел в кабинете. А, это ж я уже отчинил. Брух. И трошки набоя. Еще одна спевачка, ёма. Набоите в эту стань. Набоя. 49 набоев сюда. Может, заховаемся? Стоп. А я там троечку забрал? Забрал, оказывается. Не, я ж пайшоў бадзяцца. Волод же ж тут бадзяўся, а я пайшоў даследаваць зачыненыя дзверы.
які ми могли з допомогою того бронзолету поочиняти. На збереженні була кімната, там високо. Не, у той покой я заходив, то я ж там отримав нотатку, тому що треба розчинити. Так, а сюди не пройшли. Може і добре, що набої зробив. Єба ти, що би витягнув? А ну поклади. На місце. Єба. Боже, такий тесак, як у этом самом, у Silent Hill. Ну ось тобі і трапніш, до речі. Ну що, головою хитають. Шоколада. Та йома. А ти ж зі шприцом, до речі, мадама. А ви так само зникає. Да йома, срання. О, криканув. Слизкий ніж. А, співачка ще жива. А як я на ліхтарні цікаво помаю? Defeat the two singers in the main story. Ага. Так, брух. Робим. Набої робим. Еще набої, еще набої. Ну так, я читав нотатку, що там в конференц-залі здесь ее некая кислота, якої треба розчинити замок, у тим покою. Ось я бачу ту нотаточку. Як ми вже ведаємо, я просто, я ж кажу, пішов дослідувати решту. Медичні картки пацієнтів. Піддослідний Мартін Лі Кейс. Симптоми підвищена слухова чутливість. Після експерименту з передозуванням депривалу піддослідним почалися слухові галюцинації. Він став агресивним і важко керованим. Він поводився вкрай непередбачувано під впливом гучних звуків. Піддослідна Айлін Зіммерсон. Симптомний постійний спів і блукання. Хірургічне видалення деяких черепних нервів призвело до історичного розладу особистості, який можна писати лише як синдром головного героя. Пацієнтка продовжує блукати центром опіки та співати. Піддослідна Селена Корі. Симптоми постійний спів і блукання. Її симптоми виражені сильніше, ніж у Зіммерсон. Вона часто влаштовує виступи в барі вітальні західного крила, наче змагаючись своєю суперницею. Ось рідка речовина. Скляна пляшка з концентрованою кислотою може миттєво розчинити деякі метали. Єсть. Не читав? Гляді інструкція. Докиса. Разлияниями легкими. І ще ж третій кубик треба ніяк тримати.
Ну так. Я ж ничего не упустил, небо. Купить сейфу. Вентиляторы на меня. Опа. Пошел. О, это Виктор сам. Miss Ashcroft. А, міс Ешфорд, заходьте. Я не заподію вам шкоди. I was just looking. Я просто шукав доктора Річардсона. Why did you... Чому ви мене викрили? Викрив вас? Я звільнив вас. Who are you? Хто ви? Oh, forgive me. О, пробачте. Dr. Victor. Доктор Віктор Гідеон. Я був тут, просто його тут не було. Я керую цим центром. It took forever to find. Знадобилося вічність, щоб знайти вас. You're not like other people. Знаєте, ви не така, як інші люди. You're quite Ви доволі унікальна. unique. Through you, Завдяки вам, Elpis Елпіс нарешті може бути вивільнений. set free. Why me? Чому я? Because my Тому що мій господар зробив вас такою, яка ви є. you, who you Ось розпочнеться друга фаза. begin. Would you like to see? Хочете побачити, що приховано під капотом? Мама, лечена. Грейс. Чекай, Грейс. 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 There's no escaping you. Від долі не втечеш. Був. Ні? Що в біса він має на увазі під долею? Що це за юдаристики? Зараз я погляжу, якщо узнаю. Ні, треба глядіти, що в дурнявому комп'ютері. Бо браузер чинять на стрингу небезпечно дуже. Маленько виросла. Хорошо. Кайф. Капец, у ее твой пистолет дрожит. Так, это я все бачив, таєчку забрав. Дуже внимание, да.
Угу, найс. Так само треба код. Тим такі саме. А чекай, тут місяць і Соніка передопошні, тут так, месяц. Где тут зорка передопошная? Месяц, солнце, зорка, месяц. А, так той самый код. Так, месяц, солнце, зорка, месяц. Да ну не. Так там же ж... Чекай, месяц, зорка. Где это сон? Месяц, солнце. А, то сейф у іншому покое. Так, зорка, солнце. Зорка, солнце. Месяц, солнце. Зорка, солнце. Бляха, я не запам'ятаю. Не, зорка, солнце. Месяц, солнце. Так, зорка, солнце, месяц, солнце. Сонячний кварц, сюди. Шкіряний записник. Надіюсь, там інструкція. О, Яна. Відмикання коробки для транспортування органів. Оперная ж мать. Ну так, так. Тяжкі, добра. Так, дослідження наставника Спенсера, Віктор Гідеон. Мутований штам Т-вірусу. Цей документ містить теорію використання Т-вірусу для контролю сповідів та волі. Це дослідження стане дороговказом для всього людства. У рідкісних випадках повторні мутації Т-вірусу можуть викликати аномальну реакцію в організмі інфікованого, що призводить до змін у його крові. Мутовані штами Т-вірусу, ймовірно, охоплять увесь світ, і повне їх викорінення буде неможливим. Інфіковані мутований штам Т-вірусу повністю зберігає свої звички та особливості, які мали до зараження. Трансформація крові, у цьому криється ключ до еволюції людства. На цьому файл обривається. А, стоп, я ж могу тут. Не могу тут, я ж выкнул пуфа. А ось де опушні кубики тримають. Можливо, у этом фіксійному крилі? Ще так відчуваю, зараз ще одна почвара відродиться. Где-нибудь тут. Окей. Давайте кубик уставим одразу. Тут на солнце. Осталась зорка.
Так, инъектор можно выпасть. Она что мне шкирну записана. Дров кэнсер, что с киршками? Може я не все там знайшов? Уим самим, ну? И тут ручка я. Завтра на хрен. Потім вийти на дворику. І другі опошні переключить. А потім на ауто. Бля, я сфоткаю. Я не запам'ятаю, конечно. Ну, боже, камера грузится полгада. Что натисну? Боже, телефон. Какие уже тупенькие. Боже, я там тупить. Ну так, почти уже. Голову себе сбивать. Так, окей. Так, на 2, потім ракети. Саме цікаве, що я більше пам'яті зарядився, але я просто подглядав переконатися. Штучні легені. Штучний орган слугує легенями при імплантації в тіло. Ну що мені це не татник? Ну що мені не заховується? Дякую за почесну експерту. И что из этого? Ну, что я это zrobił? Звісно, воно встає. Ну, устало, так, і що таке? А як ти мене бачиш, придурочная? И на кой хер мы этим займались, ёма? Как забить? Ёбаный свет. И неведомо як кусаю на самой шпае. И сдох. Будет. Идентификатор браслет. Блять. А нельзя просто, было глядеть тело? И снять. Ой, блять, какая логика убежная. Это у нас цукерки, мясовая валюта на кшталт гэтых самых друг балу каналу. Ідуць адмысловыя нагароды за яе. Ёсць там каманды мемы, мемы 2, мемы 3. И там список команд додатковых алёртаў. И плюс яшчэ, а до речі, папярэдні бронзалезнік. И плюс яшчэ, калі уключаны замовы трекаў, тады можна таксама туды цукеркі выкарыстаць. Ось. Што гадзіну хтось выпадкова іх атрымлівае яшчэ.
Ну, ходім тоді у ізолятор, що тут за холера. Шутак, вести однольково. А вот ближей. Баллон, знаете. Мы еще дверь на третьем поверсе, дверь. 3 шафы подается, это можно открыть. Так, ну, боевая пулья. Зачинено. Бонь. И плюс набои. О, фиранка ворушится. Ну, до речі, полігончику є непогано так. Недалі. І фішка непоганая. Больш-менш. Не, ну бачу, конечно. Полігон это не. Красивая графика. А вось гэта добавляная. Блять. Так, что ж тут такого я не мог? Трих похвалов и вже косяк. Ну, типовий код, боже. Побурчить. Ні, я кайфую на самой справі. З іншого боку, часей за все у гульнях на гэтым бы паленаваліся і зрабілі б дабаўляную халеру. Або просто празрыстую, якая, праз якую праходзіш, і яна ніяк не рэагуе. Зараз эканомлять часцей за ўсё. І я не ведаю. Ну, на ресурсах там. Нічы. Щось зачинено, і херове это. Напевно, треба тут сілкаванне аднавіць. Двери откроются. Подвійна мутація. Зафіксовано чимало випадків, коли тіла померлих, інфікованих мутованим штамом та вірусу, виявляли швидку регенерацію тканин та раптову агресивну поведінку. Аналіз збільшеної пухлини, яка утворилася на голові цих пацієнтів, виявив раптову зміну структури. О, ось те саме гуніки. Структури еритроцитів, що зберігається показниками аналізу сечі. Ця додаткова мутація вважається побічним ефектом мутованого штаму та віруса. Ми назвали пацієнтів з подвійними симптомами мутації пухирчистоголовими. Пухирчистоголовими, що я кажу. У рідкісних випадках спостерігалося поширення пухлини з голови на все тіло. Якщо абсцеси, що вкривають цих осіб, лопнуть, рідина, яку вони виділяють, викличе подвійну мутацію в сусідніх інфікованих. Отак ось. Нельзя побольш з іншими таких героїв забивати. Гемолітична отрута виявилася ефективною для запобігання подвійної мутації. В іншому ж разі необхідно повністю знищити голову. Завжди будьте вкрай обережними при поводженні з інфікованими тілами. Ну, так. Ну, з іншого, зараз стабілізація на колькі виросла, колькі усяго усяроді додається. І гэта яшчэ тут прыбраны пакой адносна. Ну, ось. Раней просто пакой, тэкстуркі наляпілі, і простенькія мадэлькі, і ўсё. А ты там сабе дамалёўвае ў галаве. І нічого, жы. Кайфавалі. А тут вунь. Паперачкі гэта ўсё раскідаць, мадэлішкі, ўсяго, тэкстуркі на гэта ўсё цягне. Матэрыялы зрабя.
3 вересня. Сьогодні за вказівкою лікаря я приступаю до спостереження за станом підослідні 171. Вона беземоційна і моторошна. На душі в мене через це призначення дуже тривожно. 10 вересня. Підослідна 171 незряча і потребує постійної допомоги. Мені стало шкода, і я спробував її втішити, погладивши по волосся, але, як завжди, не отримала жодної реакції. Дивна дитина. Хочу просто повернутися додому і прийняти душ. 24 вересня. Чомусь сьогодні до мене приєднався начальник охорони. Він поставив підослідні 171 кілька запитань про кров. Але звідки дитині знати відповіді? Дивний чоловік. Прочитав. Ну, ось прочитали зараз. Травічка. Беру. Ці набої, чи ще одну гемілітичну херню. Ці ще набої. З травішки можна медичний ін'єктор зробити. Не розумію, що там за різні рецепти. Право знайшов. Кабінет начальника служби безпеки. Може одразу його пристрілимо? Друкарська стрічка. Інфі, вітанки. Шо, як справи? Як маєш? Ми тут сьогодні пристаночок почали вже. Амаль що лікарні прийшли за Грейс. Напевно, амаль що. Тут я ще є, звісно, що дослідити. Вся Джуж кайфує від графіки, від геймплею, про цей гульня кайф. Дякую, я ще раз. А я, може, даремно набої зробив, я зараз ще непогано так собрали. Ну ладно. Зрозумів. Ну, со справами що розібралися вже. Мабуть, це вона. Так, зорка, місяць сонця. А у яго, до речі, 3-й пункт є. 3-й уровень доступу, він мертвий. Та ти що? Мертвий, каже. Ну, нам доведеться його забити, його бензолет. Ситуація попав в стані. Ну, это просто максимально видовуш. Я вже забувся код, до речі. Так, ми усю серію пройшли, кроме Вероніки. Бо Вероніка на консолі. Номерні частки, Revelations, перші, другі. Ну, оригінали я не гуляв, менавіта. Перший ремайстер ремейку, так званого, докладніше, ремайстер худший. Просто ремайстер. Нульовий пройшли ремайстер. Ну, другий, третій, четвертий, відомо, уже ремейки проходили. Вот, 5 пройшов і не, худший, 5 ще більш-менш адекватно, но 6, навіть 6 пройшли, боже, ти не ту неадекватну холеру. А 7 улюблений покуль був. Бо притримувався максимально горор складової. 8 знову почалася в этой холера як в 4, що-то аномаль, що. Ну, а тут, конечно, Леона додали, и так само Шутан. Но за Грейс я кайфую. Скоро Вероніка буде ремейк. Ну так. Я так само чекаю. Тільки я не пам'ятаю, я не казали дату чи ні. Ці год, или випустять Вероніку. І ніби ж там 2 частки Вероніки поєднають, і що, я не веду. Метро завершую і Пристань пойду. А менавіта усю серію проходите?
Як ягода? Він що? Ну, я так розумію, то їй ще треба подросла, я думаю. Я знов код забився. Зорка, місяць Соніка. В районі надто подряд, нічого не відібрати, але шрифт Брайля ще видно. Блять. Can't tell which button. Ти можеш сказати, яка з тих кнопок яка? Braille. Шрифт Брайля. Ну нам треба дявшинка. These girls. Ці дівчата, вони виглядають точно як... Бляха, а просто понатискать. Нехай хібно і поглядіть, що на екранчику з'явиться, ні? You're the one that locked. Ти той, хто замкнув її. Я позичу це. Borrow this. Ага. I bet she can read that. Віша в заклад, вона... Що? Так, ладно, браслет ідентифікатор, рівень 3. Що, на ти не повстанеш? Інші повстали. Ну, ладно. Тут прийшов. Подається тут 3 зомбарики. Добре, що набою наробив. По гуках я трохи ніби почув. Блять, косы нема. З ножом, до речі. Так, мисливський нож, заражена кров. Я помилився, їх 2 було. Так, ножик на брухт. Брухт на... Ну, набоїв 43, ну давай я ще гемілітичну херню зроблю. Напевно. А, криві не хапає. Зараз ножем користувався. Ну, бач, набою хапає. Є ще один тут хтось є? Може якраз таки той третій. А що поводь? Блін, мене вже задовбала реклама Спайдермена. Какое? Альтап музыка дропає стрім. Ну, калі гэта самае на цяжкай сцэне я паспрабую ўключыць штосьці браузерскі спотик, то з высокай верагоднасцю абыскаць ляціць, амаль што максімальную. Игру, а саме Requiem ок? Дык а якая розніца? У мяне 2 ПК сетап зараз. Гульня на гульнявым камп'ютары, а стрим ідзе, ну, са стрімінгового ноуту. З гульнявого камп'ютара ідзе просто плынь на ABS у гэтым самым, на стрімінговым ноуце. І калі ўключаць менавіта... Дык у мяне гульня на іншым камп'ютары. Я стрымлю гульню з іншага... Ну, стрым у мяне ідзе з аднаго камп'ютара, гульня ідзе на іншым. Я за гэта кажу. ABS нахера. ABS у мяне нелёгкі. За ўвесь час ён даволі падвырас.
Я його полегшив усі свої прикраси, полегшення, як мог. Як виявилося, обводка дуже шмат з'їдає. А АБС-ка так по ЦПУ 20% з'їдає, але ж є ще код. Код 30% по ЦПУ. Ну і система там є ще. Аватарси ось які бігають там знизу 5%, щось там є ще система. А зараз ГПУ 40% йде від гэтага самого, від стріму, від БС-ки. І щось 8-10% гэты код. Аватарсы так само подробнее. Ну, агулом, кратей, зараз нагрузка йде 65% ГПУ і 80-90 ЦПУ. Ну, гэта ж ноут. У яго частоты падрэзаныя. Бо я да гэтага на гульнявым камп'ютары ўсё разам было. Бля, не пацелил. И АБС-ка, и код, и гульня. АБС-ка вылетала з редку. Хтось позаду еще отразился. Может, дробные набои не скрафтил. Ну, мониторы так, был HD. Не, ну так ё-моё, рендеринг потоку, передача потоку. Подавание. Ну и плюс всякие прекрасные. Да не, якраз таки можно. А я ж не скрафтив, до речі, як можна набої скрафтити такі. Ну, аватар так жре. Він ж 3D-шний, захоп руху, як і ніяк розвитку йде. З освітленням, своїми тінями і всім таким. Гей, Why did they put... чому тебе сюди помістили? I don't know. Я не знаю, я завжди була тут. I've always been here. Ти сьогодні ще лап, бачите. Do you mind if I... Ти не проти, якщо я зайду? I don't. Я не проти. Я, Sorry. вибач, я з поліції. I'm with the police. Police? Поліції? Yes. Так, я хочу, щоб ти пішла зі мною. You come with me? Why? Навіщо? I'm Grace. Я Грейс. What's your name? Як тебе звати? Emily? Емілі. Emily. Емілі. You like reading? Тобі подобається читати? Yeah. Так. Do you think you could read? Як гадаєш, зможеш дещо для мене прочитати? Please. Будь ласка, мені справді потрібна твоя допомога. Okay. Гаразд. Thank you. Дякую. Я понапно. Take you there? Я відведу тебе туди. There are steps. Тут сходи, може я понесу тебе? Так, What do you want me to read? що ти хочеш, щоб я прочитала? Тут є кнопки зі шрифтом Брайлі на них.
can you read them and then Можеш прочитати їх, а потім натиснути кнопки в такому порядку. Зірка, зірка, місяць, сонце. or moon, sun? Звісно. Thanks. Дякую. Дякую тобі. Деякі дії та атаки неможливі, коли ви несете Емілі. Ви можете посадити її на диван в офісі охорони, поки займатиметеся необхідними справами. I have to keep it together. Я мушу триматися. А щось не подумав. Ну давай заховаемся. И надо вот бегши ее может. А ты уже проходил инфи? Here, Сідай. I'll be right back. Я зараз повернуся. 9 представник. Що видиш? А, ні, ну з інших там же ж у трейлерах було, що каже. З другої проходите. Ага. А що, плящику не хочеш? Будеш чекати ремейков? Умовно, плящику. I'm just gonna. Я ось отпокутував ту придурочну камеру, яка була у свій час звичайної справи. До речі, нульовий ремайстер ще не така, не настільки покутлива, як перша частка ремайстер. Ні, зрозуміло. Я розумію, Солнце. Недобиток бодяется. We're Уже близко. close now. Что тут на уже у всех... Ладно, не у всех. А где мне тебе посадить? Лейтенант Silent Hill? И что? Я не зрозумів. 3D? Я... Ти навіть... Ні. Що частини листові. Не, ну я хочу дочекатися ремейку першого, на якого нема... Ну, який виключно на консолі йде. І тоді вже перший, другий можна провести, а третій, четвертий вже як я її. Ну, четвертий я гуляв раніше. А ось перший, другий, третій я не гуляв. Ну і опошнє. Ну перший, що розробиться тому. Просто чекати треба. А, ось тоді. На голову выставил зручно. Блин, ну что ж так хитаешься, ну? Мне подобает, что тут его все-таки выбор от першей особы. Вот это кайф. Коли помушаешь от третьей гулять, ну такое особо. Упс. Ну, як персонки в оригіналі було з камер по кутках, так і Silent Hill 4 частина Silent Hill стала Full 3D. Ну, ні, там були моменти так само з такою хернею. В четвертій частці. І доволі шмат. Блять, ну що ж ти гад таки?
І далеко великої кількості місць. Ну ты здекаешься, что? Ой, говнюк. Нічого я з іншого боку. Почало 3D. Ну, 3D, але камера все одно у тих самих кутах припіжена. Я ж проходив щось ось я пам'ятаю. Він кудись туди пішов. Холера, я ж мене так зауважив. Буду зараз вертатися. Як же ж тебе, курва, достать? Ззаду отсюда можно. Кстати, как не зауважил. Не, бачите, куда. Не до тебе. А може і ні? Бачите. Боже, да заєбав уже. Що ж ти? Хуйня ебучая. Ой-ой-ой. Мразь. С тобой, сливки. Ну все, можно идти. Заявили. Херово там это гад стелс. Ну все. Погнали. Ну, зато и Грейс можно хоть и не это самое, не оправдовывать роді, не гляді, ось это все. Але коли б я заляпила, бо як би по голові наступить. Дякувати Богу. Here it is. Ось. You think you can read it? Гадаєш, зможеш це прочитати? I can try. Можу спробувати. Like a giant puzzle box. Це як велетенська скринька головоломка. Stay here, Emily. Залишайся тут, Емілі. You handle this. Ти розберися з цим. Я Handle розберуся that. з тим. О, а ось двері відчинились нарешті.
Ні, щось як шмар. Куди ти нахер летиш? Ладно. Давай что-то набивать. Цікаво, я на ній якби з анімацією використав. Ага, ще. Блин, тут до холера покоя. Нет, тут не идут. Ось все мои набои. Да иди ты нахер, ну только теперь набивал, ну. Да. Сдох. А кроу мне можно? О-о. Ой, это срань. Oh, what the fuck? Конечно, щось кров не дает. Пошел лут. А, вот 4 штуки. Там у Чаліка увод... Рейсу мене вийшло. Чекай. Нож был, можно было достать, на брух переробить. Пистолет на боечку, ну смешно. Ничего, кульки сошло. На это все. Oh, Emily said she Я мне сказала, что закінчила. Да окей, боже. Лут кто будет? Здесь набыло еще про. Нормально? Не, нехай, напевно, пакет по особку полежить. 29 набрал. Нормально. Come here. Я тут. I found this. Я знайшла це. Well done, Emily. Thank you. Молодець, Емілі, дякую. Ніхто тепер. Я ж волото знищу. Мені 4 магнум набоя. А, отак ось. Допоможіть. Емілі. Що стоїм? Поглядім. Повернись, Емілі. Я думал, це твоя мертва. Ага. Конечно. Що, нас зараз нуля вода переключиться, напевно. This is all my fault. Це все моя провина. I can't just. Я не можу просто кинути її. О боже. Гаразд. Угу. Reach the basement of the care center. Ошибка. А ось лево. Ну. 9 жовтня, 4:41. Боже, да поголися ти, ну. Why are you here? Чому ти тут? Is it for me? Це через мене?
Or for her. Чи через неї? Зморшки вже його вона. Can't talk. Ми можемо поговорити. Ніки це подлітковий пушок такий. Right. А вже ж. Or we can begin. Або можемо почати твоє лікування. Silent treatment. Сподіваюся, лікування тишує. You're an investigator. Ти ж слідчий, так? We'll invest. Тож розслідуй. What do you want to know? Що ти хочеш знати? Is this where I can? Чи проводжу я тут свої дослідження? Неактивні? Сенс. Та я вже збирався і... Зараз якраз їсти. Так. Неадекватні. Ну во. Yeah, Чи тут криються відповіді щодо твоєї хвороби? Ну, ти так, сюди. О, я у язик розрізаний. You know I do. Так, знаєш, у мене теж є питання. This time you broke. Коли ти останній чистив зуби? you Ти are an ignorant невігласий дурень. Do you believe in human? Ти віриш у людську еволюцію? I have. Я присвятив життя її вивченню. While you Тоді, як ти присвятив своє життя поразці. Я зброю. you're a dead man. Ти ходячий мрець. Прийшла. Can you hear me? Гей, ти мене чуєш? Леон, я намагалась з тобою зв'язатися. Вибач, був трохи зайнятий. Did you go to ask for? Ти забула, що я тебе просив? План поверху? Так, зараз насилаю. I had a talk with Vic. Я мав розмову з Віктором. He is batshit. Він геть з'їхав з глузду. Gonna make my way to his office. Прибираюся до його кабінету. Glad that FBI agent caught him. Радий, що агент ФБР утекла. ФБР? Так, Грейс Ешфорд. Віктор викрав її. Kidnapped her. What? Що? Навіщо? I don't know. Не знаю, але маю намір I з'ясувати. intend to find out. Ну як ти, Фоксі, виспалася? Так, ну все. Хватит на сьогодні. Серйозно? Ти ж акульки. Ти о другой пішла 4 години? Аж 0 хвилин спала? Бля. Зрос. Ну, з таким поспіхом могла і глядіти далі. Я од'їхав, до речі, рази 3, напевно. Ну, ось. А, 2 рази? Ну ладно. А, я може перезапускав, коли там набої купиш згорнував. Ось, мені не сподобалося. Але я навіть ту вялізну холеру, яка обороняла перший бронзолет, забив. Грейс у нас все. Это, деду нулевой не дала прикурить. Усіх ми там позабивали. Зачистили. Ресурсами проживалися. Тікай. Ну добре.
Давайте, напевно, скажу, що таке, все ж таки. Бо так, трошки засидівся. Зараз погляну, до кого можна завітати. Ще хтось застався. Да ладно, может пасть. Трошки. Ну 9 годин. Да капец, гульня захопила просто максимально. Ну, просто не хотелось выходить. Здоров, Фабу. А мы уже у Рыките. Чи ты увесь этот час тут был, не видно. Не, ну думаю, може можливо все ж таки. Трошечки ранее, там 10-5 скончим. Не, не, ну гульня кайфова. Особливо за Грейс. Дякую ще раз. Спанч-Бобом. Ось, потім протягуємо. Сьогодні у нас КС. Треба буде Ксю написати. Мила на увазі. Зараз я ще, напевно, той TikTok залить. І Shorts, і Reels, і Бахтидей. Та я зрозумів, кому ти чешеш, мав на увазі.